Вітаємо вас. Триває наш інформаційно-аналітичний вечір. Для вас працюють Яся Лепка і Віталій Школьний. Ми дякуємо кожному, хто дивиться нас сьогодні. І ми разом із Віталієм та всією нашою командою поза кадром підготували для вас головні теми сьогодення. І неможливо оминути увагою саміт миру, який відбувся у Швейцарії, тому я вважаю, що саме з цієї теми варто розпочати. Головна тема літа, так би мовити. Україна уже готує нові кроки для досягнення миру. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Зазначив, проведений саміт миру – це успіх, що вперше стільки лідерів і держав зібралися заради України та миру. І зараз уже готується робота груп за пунктами формули миру. Дякую кожному, хто був представлений на саміт. Але мир – це завжди шлях. Потрібні нові кроки, і вони будуть, і ми вже готуємо. Дякую нашій команді. Але не всі учасники глобального саміту миру підписали спільний комюніке одразу. Як повідомила Федеральна Рада Швейцарії, Вселенський Патріархат поставив свій підпис трохи згодом. Але поставив. А міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що список може розширитися. Декілька країн продовжують вивчати текст і незабаром ухвалять рішення, чи підписувати його. Російська пропаганда ж намагається роздмухувати скандал щодо підписів Іраку та Йорданії, які начебто з'явилися, а потім зникли. Як пояснив Кулеба, Ірак попереджав, що не приєднається до комюніке через свої внутрішні питання, а Йорданії ще треба порадитися всередині країни. Ми зараз маємо декілька країн, які продовжують вивчати текст. Вони будуть ухвалювати рішення про приєднання до нього або неприєднання. Я не маю сумнівів, що будуть ще країни, які приєднаються до цього спільного комюніке. Чимало країн хотіли бачити Росію на саміті миру, та ще більше країн, які навіть не бажають тиснути їм руку, повідомив президент України під час прес-конференції у Швейцарії. Тому держава-агресорка докладала багато зусиль, щоб саміт не відбувся в повному складі. Це їй не вдалося, бо навіть ті країни, які не прислали делегатів, ще можуть приєднатися до спільного комюніке і брати участь у робочих групах та наступних зустрічах. Ми привітаємо нашого гостя у студії і детальніше обговоримо цю тему із... Так, у нашій студії поговоримо із Ігорем Челенком, головою Центру аналізу та стратегії. Вітаємо вас у нашій студії. Добрий вечір. Пропоную починати із того, на цей саміт миру були винесені три ключові питання. Як вони повпливали на участь делегатів у цьому саміті, ну і зрештою на комюніке? Тобто три із десяти. Ну, як на мене, питання були обрані вкрай вдало. Це саме ті пункти, які сьогодні об'єднують повальну більшість держав в світі. Я думаю, що найбільше зацікавила тема продовольчої безпеки, зокрема тема нормальної навігації в Чорноморському регіоні, тому що від цього безпосередньо залежить вартість харчів, вартість продовольства. І на це, до речі, багато учасників і звертали увагу під час, власне, своїх виступів на саміті миру. Ну і тема ядерної безпеки, вона нікуди не проходить. Людство прекрасно усвідомлює всі проблеми, які може становити умовно-мирний атом, тим паче в руках агресивної сторони. Те, що зараз робить російський агресор, цілком зрозуміло, що не можна допускати шантажу ні Запорізькою АЕС, ні іншими вимірами, ні застосуванням там не стратегічної ядерної зброї, як зараз намагається лякати Путін, те, що зараз відбувається. Ну, власне, тема третя – це гуманітарний вимір, це звільнення військовополонених, це звільнення дітей. Які б не були у нас там релігії, які б не були у нас традиції в конкретних країнах, в різних країнах світу, але тема свободи людини, тема поваги і до дітей, бажання берегти дітей – це, звичайно, об'єднує. Тому я думаю, що насправді ці пункти були обрані вдало. І що найголовніше, не просто, що їх обговорили, що їх винесли в комюніке. Комюніке, то насправді, ну, воно стисле іде. І воно лаконічне настільки, щоб бути зрозумілим в різних частинах світу. Але ж ці три пункти, вони будуть розроблятись подальшому в технічних групах. І оце найголовніше. Це якраз покаже і інтенсифікацію вирішення питання по звільненню військовополоненим. Я в цьому абсолютно переконаний, тому
що ми будемо бачити ширшу динаміку і з точки зору комунікації безпосередньо з Російською Федерацією, шляхи, як можна звільнити додатково і наших дітей. Те, що ми знаємо, 19,5 тисяч зараз українських дітей перебувають безпосередньо в полоні. Російська сторона взагалі казала про понад 700 тисяч дітей. Тому це якраз ті сторони, з якими треба сторони, в які треба працювати. Але найголовніше, що швейцарський саміт, глобальний саміт миру, він започаткував, як англійською, фреймворк, рамки. Рамки миру за українською формулою миру. Пане Ігорю, от якраз той момент, що далі країни напрацьовуватимуть оці три основні пункти у групах і мусять донести свою позицію, тобто позицію цього демократичного об'єднання, яке з'явилося у Бюргенштоку, до Російської Федерації, наскільки зростає відповідальність країн, які очолять, наприклад, ці групи, і наскільки це буде форсувати цей процес? Я думаю, що відповідальність буде зростати не лише серед країн-лідерів процесу, а й рядових учасників. Я взагалі вважаю, що рядових учасників у цьому процесі бути не може. Тобто це питання доданої вартості. Якщо країна може допомогти, то вона це робить. Там ми бачимо, що низка країн там об'єднується там в рамках глобального саміту миру. От, якщо говорити про дітей, пам'ятаємо коаліцію, яка очолює Канада, для прикладу. Можуть бути і інші варіанти так само. Ми там з карабськими країнами там пропрацьовуємо, там той же Катар, наприклад, звільнення українських дітей. Але тим не менш, центрична платформа уже це не просто розмови, це вже доконаний факт. Вона створена, вона працює, вона збільшує свою продуктивність. От коли говорити, знову ж підкреслити значення цього форуму, я так розумію, що навіть у разі перемоги фронтової, як то кажуть, на полі бою, без цього не обійтися, оскільки потрібно формалізувати, правильно, досягнення ті чи інші, які, або, ну так, досягнення, які відбудуться під час цього конфлікту. Чи є ще якийсь інший варіант, крім форуму? Ну, дивіться, ми всі розуміємо, що насправді Сили оборони України є найбільшим дипломатом у цій війні. Тобто від досягнень Сил оборони залежать успіхи безпосередньо наших професійних дипломатів, нашої вертикалі. Але ми не можемо витрачати час, щоб, власне, конвертувати військовий успіх у дипломатичні досягнення. Ці процеси мають розвиватися паралельно. І ми вже зараз показуємо, що ось таким має бути мир. Конкретно, чітко задані рамки, чітко задана формула. Так, є різні думки, що показав глобальний саміт миру. Ми пам'ятаємо там позицію, наприклад, Саудівської Аравії, пам'ятаємо позицію Туреччини. Але тим не менш, повальна кількість країн, те, що ми зараз побачили, із підписантів... Ну, станом... До речі, Туреччина підписала підсумкове комюніке, наскільки мені відомо. Із підписантів станом на сьогодні ми маємо 79 країн. До нас доєдналися ще Антигуа і Барбуда. Угу. Тобто, як певні країни відкликали свої підписи, так уже і почався процес зворотній. Навпаки, долучення до комюніке. І я думаю, що цей процес буде ще розгортатись. І те, про що говорив пан Кулєба, і в Офісі Президента говорять. Тому на даному етапі цілком очевидно, що так, три пункти формули миру – це початок. Але все рівно ніхто не відкидає тему відповідальності Російської Федерації. Ніхто не відкидає тему, і це, до речі, ж прописано було, поваги до суверенітету, тобто має бути відновлено суверенітет, територіальну цілісність України. Врешті-решт, в комюніке то вказували і посилалися на резолюції Генасамблеї ООН, де ця тема набагато ширша представлена, ніж виключно три пункти. Тому це, власне, і показує, що робота буде тривати і достатньо серйозно. І дипломатичний трек, я думаю, буде набирати обертів. А чи має нас насторожувати той момент із цим комюніке, що деякі країни з тих, які були присутні в Бюргенштоку, про які ми вже згадували, вони все ж таки вирішили відкликати свої підписи? Це нормальний процес узгодження якихось дипломатичних питань? Це здоровий процес чи це тривожний сигнал? Ми маємо виходити з реалії. Фінальний драфт узгоджувався безпосередньо перед самою, відповідно, самим самітом. За кілька днів ще вносилися зміни. Так, не за кілька днів, там ледь не до годин, насправді. Там в першому абзаці, наприклад,
термін або російська агресія застосовувати, або війна Росії проти України. Теж вагалися, як краще подати. Там таких багато нюансів було. Тим не менш, так, ми розуміємо, що по темі відкликання Російська Федерація зараз почне тиснути на невеликі країни, намагатися їм щось запропонувати, тиснути, можливо, погрози так само звучати. І обов'язково почне спекулювати на тих учасниках, які вже відкликали але ці підписи, розвивати це. Водночас, те, що робить Російська Федерація, це кіт в мішку. Українська ж сторона, наші партнери і швейцарці, як співорганізатори, відповідно, глобального саміту миру, ми вже ж показуємо, ось фінальне комюніке. Ні точки, ні там коми змінюватися не буде. Відповідно, це можливості сьогодні до держав доєднатися до цього процесу, і цей момент вже почався. А от про формулювання, котрі ви згадуєте, російська агресія або війна Росії проти України, в чому принципово, чому так принципово для учасників цього саміту було саме варіації цих термінів? Наслідки від конкретних сентенцій, тобто ми маємо розуміти, що агресія, вона охоплює більше насправді, і хтось вважає, що термін «війна Росії проти України» – це слабший варіант. Як на мене, навпаки, я вважаю, що це правильна констатація, тому що у нас в світі з цим є сьогодні проблема з констатацією. Ми часто чуємо, навіть в західних медіа пишуть там «українська криза». Чи конфлікт просто застосовують. Ні, війну треба називати війною. І також, що в мене з'явилась думка з цього приводу, що насправді під час створення спеціального трибуналу проти керівництва Російської Федерації їм приписуватимуть злочин саме агресії. Тому я думаю, що ці документи також будуть пов'язані в майбутньому, і важливо, щоб це слово прозвучало. Так, і ще нюанс. Просто ми розуміємо, що у нас повномасштабна війна триває з 22-го року, а російська агресія, ми пам'ятаємо, у нас прийнято по законодавству, навіть українському, з 19 лютого 2014 року. Тому тут теж питання, що, власне, охоплює глобальний саміт миру? У внутрішньому російському законодавстві, до речі, зазначено, в них є стаття за розв'язання агресивної війни. Вона, по-моєму, дослівно так і звучить. Тому якщо там в Росії раптом що захочуть судити Володимира Путіна, то ліпше їм війною називати той кошмар, який вони влаштували в Україні. Ми вже стільки разів згадували про Росію, якої на цьому саміті не було, але, можливо, вона з'явиться в подальшому, в наступних зустрічах. Про це сказала вже і президентка Швейцарії. Вона заявила, що світ має створити підґрунтя, ґрунт для того, щоб між Україною та Росією в майбутньому відбулися перемовини. Також Україна заявляє, українські посадовці і президент заявляє про те, що Росію можуть запросити на другий саміт, долучитися до другого саміту. Ми розуміємо, що Росія, вона має бути включена якось у цей процес. Неможливо без неї вирішити це питання. Але як? Який механізм? Якщо Російська Федерація, в принципі, не визнає саміт миру, як такий? І формулу миру Володимира Зеленського, як таку? Власне, у вашому питанні є відповідь. Російській Федерації доведеться змінювати власну позицію. Так, вона буде змінюватися не радикально, ми це розуміємо. Примус. Примус до миру, пам'ятаєте, примус як було. Я думаю, що питання скоріше стоятиме з реальної позиції Російської Федерації в конкретний часовий момент. Тобто ми вже бачимо, коли і російська армія десь має неуспіхи в Україні, то, звичайно, позиції Путіна вони слабшають. І тоді вони готові обговорювати більш компромісні варіанти. Ну і плюс, знову ж таки, ми вже мали реалізацію, наприклад, зернового коридору. Ми пам'ятаємо, що так, там не було прямого контакту між Україною і Росією. Але і це добре, і це правильно. Я вважаю, до речі, що цей формат, в принципі, його б можна було б застосовувати і зараз, коли є такі багато сторін, і коли Україні і Росії навіть не доведеться безпосередньо там підписувати під одним документом чи ще щось. Це може бути, як один із варіантів дипломатичного виходу із ситуації. Але, знову ж таки, Україну цікавить, ми абсолютно розуміємо, не цікавить Україну заморозка війни, а Україну цікавить довготривалий мир. Довго тривали, оце ключовий момент. Російська Федерація, вона розглядає всі ці перемовини як можливість посилитись, як можливість йти далі. Росія йде рівно стільки,
скільки їй дозволяють. Ти що б не казав Путін про там вимоги визнання 5 українських регіонів російськими. Він рівно іде стільки, скільки в нього є можливості. Тому це якраз питання безпосередньо до цивілізованого світу, аби Путіна зупиняти там, де він є, і закінчувати цю війну. Але про формат перемов, от як ви зазначали про зернову угоду, там варто пам'ятати, що не було елементу примусу. Росія, коли захотіла, тоді й вийшла з цієї угоди. Що тут найважливіше у цих досягненнях, котрі принесе саміт миру, і цей, і наступний, щоб був елемент примусу, і не можна було односторонньо вийти із того, що домовилися. Зараз почуємо ще кандидата політичних наук, а також члена-кореспондента Української академії геополітики та геостратегії Станіслава Желіховського. Він по відеозв'язку доєднується до нашого ефіру. Станіславе, вітаємо вас. Доброго дня. Ми щойно говорили про ті виклики, які стояли перед Україною і учасниками мирного саміту у Швейцарії, які, зокрема, і Росія намагалася нашкодити. Як витримала Україна і як витримали учасники саміту? Що вдалося нашкодити Росії, а що їй не вдалося? Ну, на мій погляд, в тих реаліях, які ми зараз перебуваємо, Україна змогла усе зробити все можливе, щоб саміт миру у Швейцарії відбувся на належному рівні, і щоб дійсно ми отримали ту підтримку, якою вона є. А я хочу нагадати, що ще незадовго до глобального саміту мали місце припущення, що навіть може не бути підсумкової декларації, а навіть якщо б вона і була б, як тоді припускали, то далеко не всі, навіть західні країни, могли б її підписати. Ну, наприклад, дуже під великим питанням стояло чи погодяться поставити свій підпис представники Угорщини чи Сербії, і навіть не було впевненості щодо Словаччини. Тому, власне, зараз ми бачимо, що все ж таки нам вдалося, власне, отримати підсумковий документ і схвалення майже 80 країнами світу і міжнародними організаціями, які підписали цей документ. І, власне, я думаю, що від цього можна надалі відштовхуватися, щоб нарощувати підтримку нашої формули миру. І також ми повинні, скажімо так, розширяти список тих положень, які можна розглядати на наступних зустрічах, які відбуватимуться в майбутньому. Але в цілому, то так, було непросто. І, вочевидь, Російська Федерація робила все можливе, щоб торпедувати наші зусилля і з того, щоб можна було долучати ті чи інші країни. І ми бачимо, що якраз таки вона більше акцент робила саме на країнах глобального півдня, ба більше вона і зараз продовжує працювати на цьому напрямку. І навіть ті візити, які відбуваються зараз Путіна, особливо мається на увазі якраз таки до В'єтнаму, який не був присутній на глобальному саміті миру, і то, вочевидь, зараз Кремль надалі продовжуватиме залучати ці країни, щоб, власне, в майбутньому також ми не змогли побачити багатьох представників цих держав. Ну, я думаю, що тут цілком очевидно, що Росія використала свій головний козир – це формат БРІКС, де, власне, присутні такі країни, як Китай, Південна Африка, Бразилія, Саудівська Аравія, Індія та деякі інші учасники. Тобто вона фактично дала завдання цим країнам допомогти їй, скажімо так, відволікти увагу від глобального саміту миру і там, де можливо, запропонувати державам або якісь нові якісь пропозиції, або був банальний примус до того, щоб вони не відвідували глобальний саміт миру. Тому ми, власне, багатьох держав не побачили, особливо якщо брати, наприклад, африканський континент. А він, як відомо, орієнтується якраз таки на здебільшого на Росію та Китай, і вони в подальшому намагаються витіснити звідти західну присутність. І, на жаль, поки що цей континент для нас не є, скажімо так, нам зараз важко долучити його до нашого бачення завершення війни, але все ж таки в перспективі це можливо. Тому я думаю, що тут потрібно боротися проти такої от російської експансії, особливо в контексті і форматів, і інформаційної експансії. Тому і
у нас є багато дуже завдань, які нам потрібно вирішити в найближчому майбутньому. І тут дуже важливо працювати якраз таки на двосторонній основі з багатьма країнами. І я думаю, що на цьому якраз і будуть робитися акценти вітчизняної дипломатії. Ну і, звісно, боротися з російським агресором на полі бою, тому що якщо ми не зможемо переломити ситуацію, і інші країни, які спостерігають, будуть робити висновки, що Росія є тут сильнішою, чи Росія має більше перспектив, то вочевидь вони не підтримуватимуть в подальшому наше бачення завершення війни. А як відомо, в світі люблять переможців, тож, власне, і в цьому аспекті варто очікувати перелому ситуації, якщо будуть успіхи на полі бою, або я впевнений, що вони будуть, і до цього все йде. Тож ми побачимо все нових акторів, які, власне, нас підтримуватимуть, а відтак ми зможемо таким чином посилити свої переговорні позиції перед майбутніми зустрічами вже з Російською Федерацією. Станіславе, уточніть, будь ласка, про конкретні країни ми поговоримо за декілька хвилин, про реакцію міжнародних організацій. Що ви для себе підкреслили? Оскільки от три головні питання, котрі розглядалися, це повернення українських людей, ядерна безпека і продовольча безпека. От, зокрема, повернення людей і українських дітей і продовольча безпека відповідає ООН безпосередньо. У них є відповідні програми і відповідні інститути. МАГАТЕ, агентство з ядерної безпеки, за ядерну безпеку. Як вони відреагували на підсумки саміту? Ну, бачимо, що якраз таки від самого ООН ми не побачили підпису, і так само, як і від МАГАТЕ, тому що тут варто розуміти, все ж таки, це глобальні організації, і вони, скоріш за все, очікують залучення Російської Федерації, і це ми повинні розуміти. Тому я думаю, що тут потрібно якраз таки посилено працювати в тому поки що сенсі, щоб можна було імплементувати ці положення, які ми змогли отримати, і сподіватися на те, що в майбутньому ці організації вже зможуть в повній мірі долучитися, адже без ООН, без МАГАТЕ і без інших організацій, які мають вплив на міжнародній арені, буде також неможливо, власне, втілити ті наміри, які у нас або є зараз, або вони можуть з'явитися ще в майбутньому, тому що тут варто розуміти, що миротворчий процес – це процес динамічний, і тут можуть мати місце певні зміни, тому, власне, думаю, що те, що відбулося на саміті миру в Швейцарії, це важливий крок, але це один із таких перших глобальних кроків, глобальних сходинок на цьому шляху. І він, очевидь, не буде простим і легким, а також можна з великою впевненістю говорити про те, що він буде, цей процес, довготривалим. Тому я думаю, що поки що ще і країни, і міжнародні організації вони спостерігають за всім цим процесом, дуже пильно вони спостежать за тим, що відбувається на полі бою. І я думаю, що подальші наші успіхи однозначно покажуть і розвиток нашого мирного плану, нашої формули, яка, вочевидь, тільки вона може лягти в основу тих перемовин, які відбуватимуться вже безпосередньо між Києвом та Москвою. Все інше, що пропонується чи самою Росією, чи іншими країнами, це абсолютно не відповідає нашим інтересам, а тому нам потрібно відставити. А від того і процес цей важкий, тому ми будемо бачити ще чимало різних перешкод, нерозуміння від тих чи інших учасників міжнародних відносин, але те, що ми отримаємо на фініші, те, що ми матимемо в результаті, це однозначно буде те, чого ми так прагнемо, нашої абсолютної перемоги, тому що без цього ми не зможемо існувати як повноцінна і незалежна держава. Так, ви праві, це єдина адекватна пропозиція, котра зараз існує для завершення війни. Все решта – це або ультиматум Україні, або балаканина. Я вам дякую за участь у нашому ефірі. І з нами був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, а також член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії.
Пане Ігорю, а як ви собі уявляєте, як взагалі може, в якому вигляді може з'явитися російська делегація за таким широким столом переговорів, назвемо це так? Як може бути влаштована присутність Путіна, враховуючи, що він має ордер від МКС, і його, власне, можуть і заарештувати за цим ордером? Як ми можемо забезпечити, точніше, не ми, мабуть, а наші партнери, які будуть приймати наступні саміти? І чи може один із таких самітів, відповідно, на якому з'явиться Росія, відбутися у тих країнах, які не схвалили Римський статут, якщо ми будемо чекати там присутність Путіна? Ну, по-перше, на жодних мирних перемовинах, які відбувалися на 22-го року, Путін не був присутній. Ну, це важливий нюанс. Тобто і присутність Путіна є не обов'язковою насправді. Хоча зараз швейцарська сторона, от вона ж прямо каже, що можливо навіть певне відходження, надання Путіну тимчасового імунітету. Хоча, знову ж таки, це ну, така гра з міжнародним правом в даному випадку. Я думаю, що все ж таки краще, можливо, обирати дійсно країну, яка не ратифікувала, відповідно, Римський статут, і тоді вже обирати цю сторону. Хоча зараз ж багато кажуть, що насправді там якусь арабську країну обрати. Для прикладу, говорять для про Саудівську Аравію, ну, як, чимало. Як це, мабуть, варіант. Один із найпопулярніших інсайдів, які ну, або журналісти Ватикан, тільки в Європі, ну, ми розуміємо, mm-hmm. що, в принципі, це може бути. З 22-го року, скільки вже казали, давайте Ватикан залучати до мирних перемовин. Нюанс просто йде в іншому. Ну, Путін і так може бути залучений. Тут необхідна зміна позиції самої Російської Федерації. І дійсно, хто може, власне, вплинути на це? Це мають бути країни-медіатори, які сьогодні мають, ну, очевидно, доволі успішну співпрацю з Російською Федерацією. Туреччина. Туреччина. Угу. Це може бути Китай, не дивлячись, що Китай не долучився зараз, і він стромляв палки в колеса на глобальному саміту миру. Але я думаю, що все рівно Китай може бути долучений на наступних етапах, тому що все рівно Китай в цьому процесі є. Як мінімум, своїм візитом в Джиду, коли Лі Хуєй приїхав угу. тоді, вони все рівно в цьому процесі. Плюс, знову ж таки, оці 6 пунктів, які були оголошені Китаєм і Бразилією наприкінці травня, вони трошки відцентровані від уже тієї позиції, яку висловлював Сі Цзіньпінь в лютому 23-го року. Тобто, в принципі, тут рух можливий теж. Ну і знову ж таки, сама позиція Російської Федерації може змінюватись. Те, що зараз там розказують Пісков і кампанія, що ось остання мирна пропозиція Путіна, яка звучала, ну це ж ми розуміємо, що це блеф. Це просто блеф. На даному етапі її намагання було вплинути негативно на проведення глобального саміту. Якраз за день до напередодні він вирішив озвучити. Та, і а зустріч, коли раніше була між Лукашенком і Путіним, коли mm-hmm. тільки так само обговорювався, відповідно, глобальний саміт миру, такі події якраз і робляться для того, знаєте, як спойлер, для того, щоб взяти і віддублювати цю тему. Але, до речі, я не виключаю, що Російська Федерація зараз захоче зробити якусь свою конференцію. Зібрати там пару десятків країн і показати, що от є альтернативна думка. Вони це можуть насправді спробувати зробити. Але все рівно це не змінить важливості того, що відбулося 15-16 числа в Бюргенштоці. Розкажіть, от ви згадували Ватикан про спостерігачів. Ватикан був у якості спостерігача, і Ватикан не підписав цей договір. Хто такі спостерігачі? І чому от Ватикан не поставив свій підпис? Чому я так зосереджуюся на Ватикані? Ми пам'ятаємо Папу Римського, от я підписаний на YouTube канал, на YouTube на канал Ватикана, ледь не кожну неділю закликає до миру. І тут не підписана комуніке. До речі, зверну вашу увагу, що Вселенський патріархат, він же ж теж був в статусі спостерігача, але врешті він підписав так. комюніке. І це, до речі, зараз сигнал Ватикану, що насправді то комюніке настільки виважено виписане, що там немає сьогодні якоїсь політики, яка б йшла всупереч загально прийнятому гуманізму. Тому Ватикан, я, чесно кажучи, думаю, що він міг би підписати. Але все залежить, там, звичайно, від волі конкретно Франциска. Хоча, знову ж таки, якщо ми розглядаємо Ватикан як можливий майданчик для перемовин, то з функціональної точки зору, та, можливо, цього підпису зараз і не варто ставити для того, щоб примагнітити Російську Федерацію на подальші кроки.
Цікаво. Давайте зараз почуємо іще одну учасницю нашого ефіру. Це Людмила Покровщук, доктор філософії та експерт із внутрішніх та зовнішніх політик. Вона долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Вітаю. Якщо на Москву хтось і може вплинути ззовні, то в першу чергу на думку спадає Китай. Китай, якого у Швейцарії на саміті в Бюргенштоці не було. Наскільки на результативності саміту миру вплинуло те, що не було КНР, і як далі нам працювати із цією країною? Ну, скажімо так, Китай – це доволі складна країна, складною політикою, з багато такою тисячолітньою історією. І з нею складно працювати багатьом, але тим не більш потрібно. І з нею працюють, і інші країни працюють. Ми повинні розуміти, для Китаю першочергово є його є економіка. І додатково плюс у них є план такий максимум до 49-го року відновити свою велич китайську, що у них зауважено в їхній стратегії. І добиваються вони цього зараз з допомогою своєго такого м'якої економіки, економічного впливу, щоб бачити відношення Росії. І, по-друге, у них зараз іде стратегія, це дійсно пов'язане з, так як у нас проблема контролю над озброєнням, то у них така гонка озброєння, особливо ядерного компоненту, де також заявлено в їхній стратегії, що вони збільшують свій ядерний компонент, і дуже в цьому вони зацікавлені, зрозуміло, в партнерстві їм потрібна Росія, особливо її деякі наробки в цьому плані. А як нам в цьому бути? Зрозуміло, багато питань, як бути, що робити з Китаєм. Але ми повинні одне розуміти, Китай вже глобальний гравець. І він буде себе позиціонувати як глобальний гравець. І він ніколи вже не хоче там четвертою чи п'ятою країною. Він повинен хоче паритетності, як Америка, але зрозуміло певну таку навіть регіоналізацію. Це його також, в принципі, так устраювало. І от це потрібно використовувати. Використовувати те, що Китай вже глобальний гравець, і він буде вирішувати все одно при вирішенні глобальних питань. А війна Росії проти України – це глобальна війна, це глобальне питання. І по-любому Китай буде в цьому питанні. Він буде в перемовному процесі. Так, він на сьогодні взяв таку нейтральну позицію. Зрозуміло, що є деякі домовленості з Росією, і це показав візит Путіна, де ми навіть у вас в ефірі говорили, а що буде після цього візиту, да? Але говорили, це ми побачимо з часом, за наслідками, які будуть деяких процесів. Ну, побачимо, що деякі перемовини такі були дуже цікаві, що Китай не приїхав на цю конференцію, на нашу конференцію, і не прислав навіть своїх, так сказати, навіть спостерігачів. Але тим паче Китай все-таки... Я впевнена на 100%, що він буде приймати участь в цьому, в розв'язанні такої цієї війни, в розв'язанні цієї проблеми, тому що він не може бути осторонь, інакше він не буде позиціонуватися як глобальний гравець, навіть на своєму регіональному східноазіатському своєму, так сказати, регіоні. А йому це зараз дуже-дуже потрібно, враховуючи те, що він повністю і заходить і на ринки Росії, і повністю він переглядає стратегії по відношенню інших країн. У нього там є деякі питання з Європою. Ми знаємо, що Європа зараз наклала мито на їхні електромобілі, і це Китай, як кажуть, дуже-дуже засмутило, навіть дуже сильно. Тому через багато економічних важелів, політичних важелів, того, що це все-таки геополітика, тут дуже багато питань, дуже багато взаємовідносин. І це все приводить до того, що все-таки до вирішення глобальних питань, до вирішення глобальних проблем. Тому Китай буде приймати участь, навіть це, якщо буде другий саміт, і я думаю, що він доєднається. Тому що він не може стояти довго осторонь. Ну як, якщо проблема вирішиться без Китаю, то який же він тоді глобальний гравець? Цього, ну, ніяк не може бути. Тому він приєднається. Які це будуть, яке це буде приєднання, що він виставить? Це ми, звісно, вже будемо бачити з часом. Але ми повинні розуміти, навіть президент заявив, що ми готові почути, що Китай пропонує. Ви знаєте, цей саміт там дійсно дуже багато степ. І є щось не так, але Україна заявила свою позицію. Вона за ініціативи був проведений саміт.
І не просто позицію ми заявили і наше бачення, тому що це у нас війна повномасштабна, це ми кожен день страждаємо від неї. І дуже важливо було заявити, як ми це вбачаємо, розв'язання цього конфлікту, розв'язання цієї війни. Дійсно, зараз говорить про рішення Генасамблеї, яке було до цього, і чого от там вже більше країн, але це рішення Генасамблеї, це трохи інше. Генасамблея, там країни готували резолюцію, там це по-іншому розглядалося, а це ініціатором була Україна. І ми не повинні це забувати. Це наша ініціатива, це наш глобальний саміт. І його підтримали. Все-таки це дуже велика підтримка. Це більше 90 країн і організацій. І враховуючи це, Китай не може це не враховувати. Зараз він переоціне, він буде дивитися, як реагують, хто ще приєднається до підписання цього комуніке. І дійсно, я думаю, що буде його заява відносно, як він вбачає, що він думає з цього питання. Тому що він острий точно не буде. Пані Людмило, ми дякуємо вам за ваші тези, за ваш аналіз. Це була Людмила Покровщук, доктор філософії та експерт із внутрішніх та зовнішніх політик. Ігорю, а я пропоную глянути на цю ж тему, котру піднімала пані Людмила, про участь Китаю і країн глобального півдня, як їх зараз називають. Чому до них така от прискіплива увага? Інколи навіть здавалося, що в українських ЗМІ та і в світових ЗМІ їх заціловують як найліпшу писанку. Тобто в цьому саміті участь брала Камала Харріс, віцепрезидентка Сполучених Штатів Америки, топ-лідери Європейського Союзу. Але все одно глобальний південь, Китай. Чому? Тому що в світі відбувається рух до багатополярності. І це питання навіть не глобального саміту миру, там, проведу аналогію, наприклад, розмови про необхідність реформування Ради безпеки ООН для якраз активнішого безпосереднього залучення країн глобального півдня. І, до речі, ліквідації взагалі такого поняття, як постійний член Радбезу, щоб певні країни перестали використовувати багаж кінця Другої світової війни. Але якраз нюанс в тому, зараз відбувається, чи треба сприймати глобальний південь як щось ціле, чи це поки що намагання окреслити загальну кількість країн з різними сьогодні цілями, стратегіями, там, баченнями майбутнього, але які там, ну, наприклад, вони опонують Сполученим Штатам там активно. Бо Сполучені Штати займали роль такого світового поліцейського гегемона, особливо після завершення Холодної війни, ми пам'ятаємо, ну, вакуум утворився дійсно на геополітичній мапі, по суті, який на той момент не зайняв Китай і так далі. Тобто зараз от намагання апелювати до глобального півдня – це намагання, ну, хоча б частину країн із цієї когорти взяти на свою сторону. І, до речі, проведення глобального саміту миру, якщо подивимось, от, наприклад, Південна Америка. Ну, ледь не половина на половину. Половина проігнорувала, половина підтримала. І ще як, наприклад, Аргентина. Ну, Аргентина ще й орден отримала. Ну, так. Там насправді, коли дивитися на карту от Південної Америки, там західна частина її, це Чилі і Аргентина була, а східна частина там, де Бразилія домінує, ну і північ, де свої рідні такі режими. Знову ж таки, зверніть увагу, як маніпулює Китай. От те, що я згадував їхні там пропозиції в кінці травня, те, що вони з Бразилією опублікували, вони це написали як пропозиція від глобального півдня. Хоча глобальний південь їм не давав жодного погодження. Десятки країн не давали. Зрозуміло зараз, чому йде ігнорування на рівні БРІКС країн, тому що вони намагаються зараз показати себе конкуруючою стороною там із євроатлантичним простором загалом. Але якщо ми будемо йти глибше, то, ну, там ще поле не пахане насправді. І ми можемо там досягти дійсно потужних результатів. Це питання нашої дипломатії, це питання зараз, ну, скажімо так, більшої універсальності в політиці, але водночас із конкретними відмінностями регіональними. Ми маємо розуміти, чим живуть ці країни і для чого їм необхідна підтримка України. Бо наші меседжі не завжди працюють у всіх частинах світу. Ми це вже побачили. Але це не означає, що це все пропало. Ні, навпаки. Це зараз платформа для нарощування підтримки України. Бо ми зможемо працювати зараз активніше. І президент, до речі, він дав сигнал зараз для подальшої розбудови дипломатичної вертикалі, не зациклюючись на євроатлантичному просторі. Це вкрай важливо. Тобто
Ви вважаєте або схиляєтесь до того, що глобальний південь не варто розглядати як якийсь такий спільний суцільний регіон, а працювати з кожною країною окремо і зосередитися на країнах і бити, ну, в сильні сторони нашої співпраці в майбутньому? Я думаю, що тут має бути гібридний підхід. Та, ми можемо, знову ж таки, апелювати до теми глобального півдня, але з тієї точки зору, що це зараз у всіх на слуху. Тобто це, ну, знаєте, коли є певні церемоніальні речі і коли є питання бренду. Навіть якщо за цим брендом, ну, немає того наповнення, яке є, але все рівно бренд грає на певну мету. Тому тут можна говорити і про залучення саме як там глобального півдня, як чогось цілісного. Але дійсно, паралельно з тим, працювати з конкретними регіонами, в залежності від їхніх позицій, в залежності від їхніх інтересів. Україна сьогодні – це дійсно могутня держава, яка може собі дозволити з геополітичної точки зору якраз налагодження цих позицій. Взагалі, я нагадаю, що ми були країною-засновницею ООН свого часу. І те, як до нас ставляться, зараз, ну, в певних частинах світу. Та, це прогалини за часи незалежності, те, що ми допустили. Але це не означає, що ми не можемо повернути зараз цієї уваги. Вже згадано, що російська сторона максимально намагається нівелювати важливість цього саміту і продовжує працювати на його дискредитацію. Але, пане Ігорю, як бути з тими країнами, які в певному сенсі, ну, є друзями Росії, але все ж таки підписали підсумковий комюніке? Тут йдеться про Угорщину, Сербію. До Туреччини також є питання. Вони були не зобов'язані підписувати цей документ, але зробили це. Чи можуть змінитися у цих країн стосунки із Російською Федерацією, чи російській стороні, знаєте, вигідніше цього нюанса не помітити просто? Російська сторона отримала дуже потужний ляпас якраз від Сербії, Угорщини, Словаччини, що їм тепер доводиться публічно казати, ну, та, ми побачили, ну, вони ж все рівно лишаються там нашими партнерами. Але, ну, це вже ж не перший раз, коли їм доводиться Російській Федерації, ну, бути в крайне зручній ситуації. Але, як для нас, я думаю, що це хороший місток для контакту з відповідними країнами. Ми розуміємо, що далі будуть контакти з Російською Федерацією у цих країнах, це очевидно. Але зі стратегічної точки зору конкретні три країни показали, що вони все рівно є частиною європейського спільного простору, як і наша країна. Тобто ми можемо з ними далі досягати подальших успіхів. Влади змінюються, це демократії, але те, що на рівні країн є, вже розбудовуються такі відносини, це вже позитив. Особливо, до речі, Угорщина, яка мало того, що підписала комюніке, значить, зняла свої вимоги по лінії НАТО, що щодо оперативної там підтримки України, і по ЄС, що ми отримали по лінії послів, принципове затвердження рамок щодо подальшої євроінтеграції України. Ну, попереду у Угорщини ще головування у Євросоюзі. Ну, це ж, власне, це дуже серйозні сигнали. І ми, здається, отримуємо доволі непогані сигнали, тому що було певне настороження щодо того, як буде просуватися євроінтеграція України саме в липні, коли головуватиме Угорщина, але, здається, ну, якийсь прогрес позитивний. Ну, блокування ми точно ми не побачимо, судячи з останніх заяв Угорщини. Я пропоную ще на сам кінець поговорити про внутрішню політичну реакцію українську на саміт миру, оскільки я з подивом зустрів, що в Україні є неоднозначні оцінки саміту миру. Що не так? Я не розумію. Не пропонується іншого рішення жодним актором, назвемо це так. І є така насторожена реакція, або не насторожена, і гнівна подекуди реакція. Як ви це пояснюєте? Ну, певні цільові аудиторії не розуміють важливості Заходу. А якщо говорити про політикум, ну, треба ж на чомусь опанувати владі. От, ну, зазвичай, коли є успіх, треба висловлювати опозитну сторону, і так відбувається. Ми це бачимо по численних там записаних роликах. Дехто навіть почав порівнювати окремих українських політиків з російською стороною. Ну, так воно запаралелилось. От. Але, ну, знову ж таки, мають всі в Україні, як і громадяни, так і політикум, розуміти, що саме на єдності, на консолідації нашого суспільства, нашого політикуму, політичної еліти, держави загалом і будується сьогодні успіх
і таких дипломатичних платформ, як, відповідно, глобальний саміт миру, і подальші кроки стосовно збільшення підтримки нашої держави. Все ґрунтується на єдності. Як тільки ми будемо казати, не все так однозначно з українським присмаком сюди, ну, повірте, десь в Кремлі будуть аплодувати. Тому це якраз приклад того, де ми маємо самі провести роботу над помилками всередині, на широкому такому рівні, і охопити ну, максимальну кількість людей, щоб зрозуміти, що у нас сьогодні найголовніша проблема. Найголовніша проблема, зрозуміло, війна. Що треба для того, щоб подолати? Підтримувати сили оборони України і підтримувати наш дипломатичний корпус. Ну тут, власне, і додати нічого. Я вважаю, що це прекрасне закінчення нашої розмови, і ми будемо відпускати вас, пане Ігорю. Дякуємо вам. Це був Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії. Спасибі за цей ефір. А далі йтиметься про обличчя чи радше гримасу російського нейтрального спорту, адже влітку на нас очікує масштабна спортивна подія – Олімпійські ігри у Парижі, де попри шквал критики все ж таки з'являться і російські, і білоруські спортсмени, бо 14 російських і 11 білоруських спортсменів допустили до участі у літніх Олімпійських іграх лише у нейтральному статусі. Таке рішення Міжнародного олімпійського комітету. Атлети пройшли перевірку спеціальної комісії, вони можуть брати участь у змаганнях лише в індивідуальних дисциплінах, без прапорів своїх країн та іншої національної атрибутики. МОК вимагає від усіх спортсменів письмового зобов'язання дотримуватися Олімпійської хартії, тобто мирної місії Олімпійського руху. До ігор не допускають спортсменів, які активно підтримують війну Росії проти України та тих, хто пов'язаний з російськими чи білоруськими збройними силами. Україна запустила процес відсторонення від Олімпійських ігор спортсменів, які відкрито підтримують агресію Росії. До участі в змаганнях не допустили Владислава Ларіна, Тетяну Мініну і Максима Храмцова. Про це повідомили в Центрі протидії дезінформації. Загалом, після першої хвилі перевірок Міжнародний олімпійський комітет відсторонив 17 спортсменів з Росії та Білорусі. Росіяни не отримали жодної квоти у важкій атлетиці. Також МОК заборонив виступати найтитулованішим борцям з Росії та Білорусі, які брали участь у пропагандистських заходах Кремля. Давайте детальніше про це із Сергієм Биковим, заступником начальника управління стратегічного планування та комунікації Міністерства молоді та спорту України. Вітаємо вас. Вітаю, студія. Отже, МОК допустив до участі Олімпіаді 14 росіян, 11 білорусів. Чи відомо вам, чому відмовили решті? Власне, їм не вдалося пройти оцю перевірку на нейтральний статус і не стосунок до російських військових клубів, до підтримки російської агресії проти України. Що вам про це відомо? По-перше, ще раз вітаю вас. Це результат спільної роботи з Центром протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони, з Національним олімпійським комітетом, і зі спортивними федераціями, ну і з журналістським співтовариством. З вами, власне, вдалося досягти такого результату, що на попередніх літніх олімпійських іграх, які були у Токіо, ми спостерігали більше 300 росіян і більше сотні білорусів. На Олімпійських іграх цього року ми будемо спостерігати дуже обмежену кількість тих так спортсменів, які мають російське чи білоруське громадянство. Цьогоріч вперше взагалі в історії проведення Олімпійських ігор МОК створив спеціальну комісію, де він проводить перевірку статусу нейтральності атлетів. Ми разом, знову ж таки, з ЦПД, з НОК України готували більше сотні листів, я думаю, так, протягом минулого року, ну, протягом останнього року, ми більше сотні листів відправили до Міжнародного олімпійського комітету спільних, де показували на конкретних прикладах, на конкретних спортсменах, як саме вони підтримують війну, як вони саме виступають як агенти гібридного впливу і чому вони не можуть за жодних обставин взагалі відповідати будь-яким критеріям нейтральності. Ну, ось ви навели приклад Владислава Ларіна, який просто закликав збирати гроші російським військовим окупантам. Ну, як така людина може називатися нейтральною чи отримувати якийсь нейтральний статус? Тому я вважаю взагалі, що той результат, якого ми досягли, він дійсно досить
такий, ну, потужний і слушний, особливо якщо враховувати кількість російського та білоруського представництва на попередніх Олімпійських іграх. Очільник Мінмолодьспорту Матвій Бідний постійно наголошує, що це саме результат спільної роботи, і ми маємо зробити все, аби унеможливити використання Росією спорту для реалізації своїх гібридних цілей. Бо Росія абсолютно повністю використовує спортсменів саме як агентів гібридного впливу. Про це Матвій Бідний постійно наголошує. І це закладено в основу усіх наших спільних листів до Міжнародного олімпійського комітету. Буде неправильно казати, що відсторонили десятки. Ні, відсторонили сотні російських пропагандистів, які, ну, не можуть відповідати критеріям нейтральності. Нехай вони сидять в себе, нехай вони будуть відсторонені від міжнародного спорту, оскільки вони, ну, ніяк не співпадають з духом олімпізму, з цінностями олімпізму. Спорт в Росії – це частина державної політики і частина державної пропаганди. Якщо ви вже почали говорити про боротьбу, їхній президент так званої Російської Федерації боротьби взагалі казав, що російські спортсмени мають приїхати на Олімпіаду в Париж на танках і взяти участь в Олімпіаді на танках. Так вибачте, як можуть російські борці називатися нейтральними? Оскільки вони частина цієї спортивної федерації. І номінально це, ну, спортивна федерація – це просто громадська організація, яка номінально не має жодного стосунку до державної політики. Хоча сам Мамміашвілі неодноразово наголошував, що уся Російська Федерація боротьби підтримує політику російського диктатора і підтримує все, що робить російський диктаторський режим. Ну як вони можуть бути нейтральними? Абсолютно за жодних обставин вони не можуть бути нейтральними. Давайте трошки детальніше я вам розкажу про перший список, який опублікував Міжнародний олімпійський комітет. Це ще не остаточний, і Міжнародний олімпійський комітет буде його оновлювати. Ось ви сказали про низку там видів спорту. Наприклад, у тхеквондо росіяни отримали там квоту так звану на 4 спортсмени. Дві квоти для жінок і дві квоти для чоловіків. Але в результаті того, що спеціальна комісія МОК розглянула докази, які надала в тому числі і Україна, розглянула наші докази, жоден російський тхеквондист не погоджений як нейтральний спортсмен. Тобто вони не будуть брати участь. По важкій атлетиці росіяни взагалі не отримали навіть жодної квоти. То Міжнародний олімпійський комітет одразу сказав, що ці спортсмени за жодних обставин не можуть відповідати будь-яким критеріям нейтральності. Вони їх порушують, оскільки вони пропагандисти, беруть участь у пропагандистських заходах і висловлюються на підтримку війни. Мені здається, що така позиція абсолютно відверта і абсолютно правильна. І Матвій Бідний, очільник Мінмолодьспорту, одразу після публікації цього першого списку так званих нейтральних спортсменів вказав однозначно, що російських та білоруських пропагандистів на Олімпійських іграх не буде. І ми будемо також перевіряти додатково усіх тих представників товариства, які мають російське чи білоруське громадянство, наскільки вони дійсно відповідають критеріям нейтральності. І ми будемо готувати, я впевнений, відповідні також додаткові листи. Оскільки ще далеко не по всім видам спорту МОК ухвалив своє рішення, і комісія по перевірці статусу нейтральності не по всім видам спорту ухвалила рішення. Але ми вже бачимо, що росіяни відмовляються їхати на Олімпійські ігри, і росіяни, і білоруси. Яскравий приклад – це Аріна Сабаленка, це третя ракетка світу в жіночому тенісі. Вона сказала, що вона не буде їхати на Олімпійські ігри і виступати під нейтральним прапором. Хоча ми так собі можемо прогнозувати, що, можливо, квоту Міжнародний олімпійський комітет міг би планувати саме під неї. Але вона не поїде. І зрештою вдалося завдяки зусиллям українських журналістів, українських
української системи тиску дотиснути пані Соболєнко, що на минулорічному турнірі Ролан-Гарос вона заявила, що вона не є там відвертим прихильником політики Лукашенка. Але ми ж чітко бачимо, що вона все одно всюди пропагує білоруський прапор і відповідну символіку. Також ми бачимо по іншим спортсменам, що вони також відмовляються і не їдуть на ці ігри Олімпіади, оскільки керівництво так званого Олімпійського комітету Росії також зазначало, що участь росіян у Олімпійських іграх може суперечити їхньому так званому кримінальному кодексу. І, відповідно, вони можуть розраховувати на досить сурову відповідальність. Адже не вдалося росіянам переламати світовий спорт, не вдалося їм зупинити Україну у боротьбі за правду і не вдалося зупинити українську волю до перемоги. Позиція Міністерства молоді та спорту однозначна, що дуже суттєвий результат вдалося досягти саме завдяки скоординованому спільному тиску всієї України, всієї української спортивної спільноти, державного сектору та громадського сектору. Це вірно, пане Сергію. Тут насправді складно переоцінити зусилля і Міністерства молоді та спорту, і Національного олімпійського комітету, і Центру протидії дезінформації журналістів українських. Тому ми вам за них безмежно вдячні. І ви знаєте, як виглядає честь та гідність російського спорту, ми мали нагоду побачити також на чемпіонаті Європи з фехтування. Буквально нещодавно росіянка Майя Кучмазова, яка виступає за Грузію, з фехтування почала і почала лаятися після того, як українка, яка перемогла її, вона відмовилась потиснути їй руку. Які рекомендації отримали українські атлети перед своєю поїздкою до Парижа щодо контакту із російськими та білоруськими спортсменами в частині рукостискань, спільних фото? На Олімпійських іграх буде заборонено використовувати будь-яку російську символіку, якось ідентифікувати нейтральним спортсменам себе з країнами-терористами будь-яким чином. Але ми все одно розуміємо, що можуть бути ті чи інші провокації. І російська пропаганда буде намагатись використати будь-який момент для того, щоб спортсменів з інших країн затягнути у свої пропагандистські історії. Так Росія робила завжди, і буде дивно, якщо на цьогорічній Олімпіаді подібних випадків не буде. Саме тому Міністерство молоді та спорту разом з Національним олімпійським комітетом розробило певні безпекові рекомендації, щоб захистити українських спортсменів від затягування їх у тенета російської пропаганди. Щоб просто наших спортсменів не могли використати росіяни у своїх пропагандистських історіях. Тобто вони не мають там разом фотографуватися, тиснути руки одне одному. Але це ті рекомендації, які абсолютно зрозумілі і відповідають позиції українських спортсменів. Бо українські спортсмени не хочуть тиснути руку тим, за ким через 3 чи 5 рукостискань стоїть російський солдат, який вбивав їхніх родичів, чи вбивав їхніх друзів, чи зруйнував їхні будинки чи навіть міста. В нас є олімпійці, наприклад, там Юлія Левченка. Вона народилась в місті Бахмут. Місто Бахмут більше не існує. Ну і як вона, наприклад, буде фотографуватись з російськими нейтральними спортсменами, це ж абсолютний нонсенс. Чи там інші спортсмени, в яких росіяни вбили родичів, вбили друзів, зруйнували їхні спортивні комплекси, де ці спортсмени навчались, тренувались, здобували свої нагороди, здобували свої навички.
Наші Сергію, а розкажіть, будь ласка, ще ось таку річ. Дивіться, зараз ми говоримо про спортсменів, які стосуються до Росії і до Білорусі, безпосередньо до цих країн, які будуть в нейтральному статусі. Є ще низка спортсменів, можливо, десятки, а можливо, навіть і під сотню, які змінили спортивне громадянство. Щойно моя колега Яся згадувала про фехтування, росіянка виступала за Грузію. Чи є контроль за цими людьми і чи немає такого ризику, що вони можуть виблиснути на Олімпіаді у Франції якоюсь своєю зеткою? Міжнародний олімпійський комітет буде це суттєво і суворо контролювати, бо взагалі Олімпійські ігри – це дуже суворий регламент. Кожен крок спортсмена, він регламентований з будь-якої країни, абсолютно. Незважаючи на те, це там представник Грузії, Молдови чи якоїсь іншої держави. Взагалі весь процес Олімпійських ігор, він дуже регламентований. І тому відступати від регламентів Міжнародного олімпійського комітету спортсменам дуже ризиковано, м'яко кажучи. Тому ми сподіваємося на суттєвий та пильне око Міжнародного олімпійського комітету. Ну і знову ж таки буде працювати штаб наших олімпійських збірних команд на місці разом з нашими спортсменами. І буде також контролювати, щоб нічого не сталося. Ну так, до нейтральних спортсменів, які родом із Росії, буде особлива увага. І просто до росіян, які змінили спортивне громадянство, теж варто її приділяти, оскільки, щоб не було таких інцидентів, як ми побачили, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення, як російський атлет нашив собі на груди знак російської агресії проти України. Я вам дякую за участь в нашому ефірі. З нами був Сергій Биков, заступник начальника управління стратегічного планування та комунікації Міністерства молоді та спорту України. А ми будемо рухатися далі. У Володимира Путіна залишається небагато країн, куди він може навідатися із візитом, адже і дружніх країн уже обмаль, та і ордер Міжнародного кримінального суду, мабуть, трохи заважає. Тим не менш, відбулася поїздка диктатора кремлівського до диктатора північнокорейського. І про що був цей візит, ми будемо розбиратися далі. Російський тиран і диктатор не був у Північній Кореї 24 роки. І от тепер візит до свого колеги Кім Чен Іна. Столицю Пхеньян обвішали портретами дорогоцінного гостя. Сам Кім приїжджав до Росії торік. Тоді узурпатори домовилися, що Пхеньян отримає допомогу РФ у своїй космічній програмі, а за це надасть російській армії боєприпаси для війни проти України. Це порушення кількох резолюцій ООН, та корейців з росіянами така дрібниця не зупинила. Зараз КНДР – це найбільший постачальник зброї до РФ. Вперше США звинуватили корейців у поставках ще у вересні 2022 року, а восени минулого року Вашингтон заявив, що КНДР відправила до країни терористки 1000 контейнерів з боєприпасами. Навесні 2024 року мова йшла вже про 10 тисяч контейнерів зі снарядами, протитанковими ракетами, ракетами земля-повітря, гвинтівками та мінометами. Як відомо, з початком Великої війни проти України Путін різко скоротив кількість закордонних візитів, особливо після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Та Північна Корея його не заарештує. Що ж привезе кривавий диктатор звідти? Детальніше про це поговоримо в студії з Олексієм Гетьманом, військовим оглядачем, учасником російсько-української війни, а також майором запасу. Вітаємо вас у нашій студії. Пропоную почати передусім із того, з воєнного аспекту. Угоди, які вони готуються, або напрямки перемов щодо військової техніки або озброєння, які вони? Про що вони говорять і чого нам варто остерігатися в цьому? Швидше за все буде постачання з КНДР, це будуть снаряди для артилерійських систем, для реактивних систем залпового вогню тощо. Ну і мінометні, ну, міни для мінометів. От така швидше за все буде номенклатура, очікувати якісь технологічних, серйозних, якоїсь технологічної техніки, ну, пробачте за тавтологію, щось такого, що не може виробляти Російська Федерація, навряд чи може виробляти КНДР. А снаряди, які в них є, це ще може, навіть ті снаряди, які колись передавали з Радянським Союзом під час Корейської війни, ми пам'ятаємо. І це якраз ті калібри, які використовує Російська Федерація, це не натовські калібри, тому склади там мають доволі, ну, вони мають доволі об'ємні склади, і
кількість таких снарядів, ну, оцінюється там в сотні тисяч, навіть в мільйони. Що буде насправді, ну, побачимо. Міністр оборони Південної Кореї заявляв, що КНДР відправила до Росії понад 5 мільйонів снарядів для артилерії. А західні розвідки підтверджували набагато менші цифри, щось там, але також мільйони. Понад 2 мільйони, здається, говорили у Сполучених Штатах. То не снаряди, то міни. Це зовсім різні речі. По снарядах, повторюсь, наше головне управління розвідки, Кирило Олексійович Буданов, зробили дуже простий експеримент. Ще раз, взяли контейнер, завантажили снарядами відповідного калібру і порахували, скільки в контейнері може знаходитися снарядів. І оцінили різних калібрів, там є 700 тисяч, є 900 тисяч, тобто можна сказати, що це більше мільйона, але це точно менше 2 мільйонів. І вся ця кількість, яка там дораховується до 5-6 мільйонів, це щось вони передають, ну, не щось, вони передають певні снаряди, але, тобто не снаряди, як їх назвати, вони передають міни, простіше кажучи. Інше обладнання, це не є, там нема 5 мільйонів снарядів. Корея може постачати Росії, пораховано було взагалі максимум 3 мільйони снарядів, це взагалі, якщо вони все, що в них тільки можливо передадуть, а так орієнтуються до мільйона снарядів на рік Північна Корея може передати Російська Федерація. Враховуючи, що ті снаряди десь третина, що не менше, неякісні, бо умови зберігання там, ну, вони дуже добрі, але не так, як вони мають зберігатися. Там може помити поли, може стіни пофарбовані, але снаряди мають зберігатися при певній температурі, при певній вологості. Ці нормативи не витримуються, портрети висять, а технологія, не, я так розумію, не застосовується така, яка потрібна. Може, не розуміють вони цього. Тому ті снаряди, вже було багато розмов, що не всі взагалі вилітають зі ствола. Ну, коротше, вони третина зіпсовані. Може, це буде предметом розмов за зачиненими дверима між Кім Чен Ином і Путіним, бо така пафосна подія, передача снарядів, а на лінії фронту ці снаряди, ну, це третина, це не, ще не менше. Кажуть, що десь половина небоєздатних снарядів. Там парахани досипані, там іще щось. Ну, сподіватися, що там крали, я думаю, що ні, але враховуючи, що це ще з Радянського Союзу, може, крали ще там. Тому, ну, то таке. А чому ви розділяєте от принципово снаряди і міни? І те є смертоносним. Чи є принципова різниця в цьому, дальність, в цих поставках? Дальність і точність. Снаряд, артилерійський снаряд, він може 152-й калібр, він може, ну, нести шкоду за там десятки кілометрів, скажімо так, в залежності від того, яка гармата його використовує. І це відносно точно. Там стволи вже в них, у росіян, вийшли за ресурси, і там вони там точності бракує, на щастя, але це все ж таки артилерія і снаряд. А міни – це не дрібниця, але давайте ще трошечки детальніше про якість, точніше, не якість тієї зброї, яку передає Північна Корея Росії. Ми пам'ятаємо, що Північна Корея озброювала Росію балістичними ракетами, які ми вже бачили у нашому небі і збивали над своєю територією. Але ці ракети, вони виявилися реально неякісними. Близько половини із них вони або розірвались в повітрі, або не досягнули своєї цілі. Чи здатна Північна Корея виробляти або постачати із того, що є для Росії, щось реально якісне і дієве, ну, якийсь класний продукт? Ні, там нічого якісного немає. Країна зачинена, країна залишилася в іншому часі. І робити технологічне, якісь, щось технологічне, вони здатні тільки за допомогою Російської Федерації. От про це ж Путін. От Росія їм везе технології, а свої конвейери вони можуть для Росії запустити? Я думаю, що це може бути як майданчик, де може, ну, як робота на відстані, да, робота на удаленки. Тобто, я думаю, що ці потужності і працездатність примусово навіть північних корейців можна використовувати для більш якісного виробництва і снарядів. І це можна зробити, якщо туди приїдуть російські інструктори, ну, і інженери. І це може бути, якщо ці новітні технології, вони можуть удосконалювати свої ракети
за допомогою російських технологій. Це, звісно, ракети будуть гірше, ніж ті, що використовує Російська Федерація, гірше, ніж «Іскандери», «Калібри», «Кінжали», «Х-101», гірше, але це все ж буде більш-менш серйозна зброя. Ну, от, швидше за все, таким чином це буде розвиватися, бо чому тоді просто так, же ж, просто так не їздять в гості, побачитись, порозмовляти. Є якісь, ну, ми розуміємо, що будуть певні домовленості, які не можна, які можна тільки в зачиненій кімнаті, заізольовані, щоб ніхто не почув, домовлятися віч на віч, навіть по якимось там засобам зв'язку, там, які там захищені, нічого не захищено, завжди це можна, хакери можуть зламати. Тому є от візити безпосередньо, щоб очі в очі і передати найважливішу інформацію, яку не можна передати в інший спосіб. Що це за все, це будуть технології для виробництва? Ну, ми пропускаємо, можемо багато чого пропускати, давайте краще далі підемо. До нашого ефіру приєднується зараз Іван Варченко, експерт із питань безпеки. Пане Іване, вітаємо вас у нашому ефірі. Я пропоную теж детальніше зупинитися на технологіях. Яких технологій потребує Північна Корея? От я, зокрема, дивився повідомлення російських видань, що під час другого дня свого візиту Володимир Путін натякнув, що може передати бойові літаки і технології до ракет, про котрі зазначав Олексій Гетьман. Ви як оцінюєте, що потрібно Північній Кореї, що за технології, які вона так жадає отримати від Росії? Добрий день, слава Україні! Героям слава! Коли говорити серйозно і намагатися виходити із справжніх базових потреб корейців, їх громадян Північної Кореї, то скоріше їм потрібні технології, як виростити достатню кількість продукції для того, щоб жити повноцінно і повноцінно харчуватися. Скоріше за все, нам треба буде говорити про те, які технології потрібні для того, щоб у них була розвинута медицина. Які технології потрібні для того, щоб люди мали можливість комунікувати між собою, користуватися тими благами цивілізованого світу, які є практично в кожної людини з цивілізованого світу, а в Північній Кореї це є винятком, яким може користуватися лише незначна кількість північнокорейської верхівки, починаючи з автотранспорту, телефонів та інших технологій, які дозволяють людям бачити світ. Ну, на жаль, десь на неусвідомлений жаль корейців, не так спрямована їх держава, як і кожна тоталітарна диктаторська держава. Вони спрямовані передусім на те, щоб демонструвати свої м'язи, демонструвати міць фізичну, бути таким собі неважливо дикуном, але з великими м'язами і з великим дубцем. І, звичайно ж, цей дубець – це те, що вкладає в величезні ресурси дикун. І, на жаль, так ведуть себе диктаторські держави, вкладаючи саме, оздоблюючи те, що може бути зброєю. Північна Корея зацікавлена, звичайно, в тому, щоб оновити той парк озброєнь, який у них з'явився після Корейської війни 51-53 років, згідно якої Корея розділилася по 38-й паралелі. І Північна Корея пішла своїм шляхом, саме мілітарно концентрувати всі ресурси держави. І в той же час на людину, на гуманістичні цілі сконцентрована була і на економіку Південна Корея. І внаслідок цього Південна Корея не слабкіша, а можливо подекуди і сильніша, ніж Північна Корея, в тому числі в мілітарному плані, через те, що мала можливості, забезпечуючи базові потреби, забезпечуючи додаткові потреби своїх громадян, звертати увагу і на безпеку, і перебуваючи в постійній війні, бо ця війна, нагадаю, в 53-му році вона закінчилася фізично, але досі не підписаний мирний договір. Північна Корея має озброєння, переважно повернуся зразка 50-х років, тоді, коли Радянський Союз ще залишив старі свої літаки, тоді, коли Радянський Союз передавав упродовж тривалого часу Північній Кореї саме технології і станки, можливості виготовлення зброї, яка вже в Радянському Союзі застарівала. Через те зброї у них багато, але зброя застаріла. Через те Росія мала можливість користуватися тільки великою кількістю боєприпасів,
для артилерії, які складувалися на території баз Північної Кореї. Зараз, звичайно, вони хотіли б мати авіацію. Вони хочуть мати, звичайно, якісні, надійні пускові установки для своїх ракет. Ми розуміємо, що Північна Корея володіє ядерними технологіями, має ті ракети, які летять куди завгодно, і часто в спробах... В спробах і в тренуваннях летять зовсім не туди, куди намірювалися. Тобто є недосконалими якраз носії цих ракет. Вони б хотіли в Росії, напевно, що розширити можливий діапазон їх використання. І інші технології сучасного озброєння. Тобто, передаючи багато старого, можливо, вони зацікавлені в тому, щоб отримувати сучасне озброєння. Хоча це теж не точно, оскільки диктаторський режим, він там, де чогось немає, він вигадає. Я абсолютно впевнений, що в тих інформаційних продуктах, які продукуються в Північній Кореї, так же, як і в Росії, у них уся зброя, в тому числі 50-х років, це зброя, якій аналогів нет, тільки корейською мовою. Пане Іване, залишайтеся з нами. Ми зараз долучимо ще нашого студійного гостя, пана Олексія. Північна Корея вже фактично не приховує, а навіть публічно хизується тим, що збирається посилити продовжує посилення розробки своєї ядерної зброї, і Росія нібито готова її в цьому підтримати. Путін так само зараз продовжує свій ядерний шантаж, розміщує ядерну зброю в Білорусі. Наскільки серйозна загроза, що Північна Корея зараз також наростить свою ядерну програму, свій ядерний потенціал і об'єднає свої зусилля із Російською Федерацією? Ну, давайте з приводу ядерної програми. Ми так, це якось програма, щось, начебто, треба щось на полі виростити, і треба певний час. Ні, це зовсім по-іншому. Треба, по-перше, носії, на яких би цей фугас мог кудись полетіти, іначе сенсу в ньому ніякого немає. А по-друге, це технологія, як зроблена атомна бомба, можна подивитись, в які... Це не є таємниця. Всі чудово знають, як вона побудована, ще навіть, по-моєму, мені здається, на начальній військовій підготовці в школі колись були ще були плакати і малювалися, як воно працює, як там критична маса створюється, як там йде лицьогова реакція. Тобто тут нічого немає. Є тільки одна проблема. Потрібен збагачений уран. Тобто потрібно те, що викликали лицьогову реакцію, коли там окремі шматки з'єднаються в одне, ще тиском його стиснуть, і тоді це буде вибух. Ну все, технології збагачення урану, вони доволі коштовні і вони потребують дуже великі енергозатрат. Тобто потрібно, щоб там працювали якісь потужні, ну, я не знаю, електростанції, інші станції. Тому якоїсь технології спеціальної, ну слухайте, ну це може вам розповісти студент, ну може зараз вже погірше стали студенти, не хочу нікого ображати, але наше трошечки з освіченням, з навчанням не дуже добре складається останніми роками. Вам студент фізичного факультету другого курсу, третього так точно, розповість, як це зробити. Яка технологія збагачення урану? Нема ніякої таємниці. Це вчать. Тому розробляють свою технологію. Так, а об'єднати зусилля вони можуть, якщо все це виглядає так нескладно? Росія не може просто передати уран, який треба буде, умовно кажучи, дозбагатити. Тобто він майже буде готовий до використання, і все. І це буде вже... Це буде те, з чого можна зробити атомну бомбу. Якщо в них немає носіїв, то цю ядерну бомбу вони можуть підірвати тільки там біля своїх там пам'ятників. Все. Їм потрібно ті ракети, які в них є, ну, туди бомбу ставати сенсу нема, бо невідомо, куди вона прилетить. От це ми чуємо про космічні технології, які Путін обіцяв їм надати. Можливо, це буде використано, щоб ракета могла долітати хоча б куди вони хочуть там стріляти. По Північній, по Південній Кореї, по Японії, які там в них плани, ми... По Сполученим Штатам вони ж випробовували нібито, які понад 11 тисяч, ну, нібито, але вони падали, ну, ті ракети? От це треба йому досконалити, щоб досягнути тієї мети. А ще раз, створити збагачений уран, плутоній, тобто що створюється... Це технологія, яка потребує, по-перше, кваліфікації інженерів, по-друге, вона потребує певного обладнання, і, по-третє, вона потребує дуже великі енергозатрати для того, щоб все зробити. Все, там це ще раз, це не є якась
Слухайте, це був секрет в 45-му році, коли викрадали розробку атомної бомби в Радянському Союзі. Це був великий секрет. Зараз це, ну що, діти в школі знають, ну студенти точно знають. Ну, тому... З нами також на зв'язку, нагадаю, є експерт із питань безпеки Іван Варченко. Пане Іване, от ми от щойно згадали про ядерну програму Північної Кореї. Як оці зустрічі Путіна і Кім Чен Ина впливають на безпеку в регіоні? Що відбувається із нею? Чи вони її змістили вже під час попередніх своїх зустрічей в Росії? Я думаю, коли ми говоримо про ядерну безпеку, то тут складно говорити про регіональний аспект, регіональний вимір цієї безпеки. Сподіваюся, що, можливо, якась частина північнокорейців, принаймні тих, які хочуть жити, а це точно з еліти, там вони трошки усвідомлюють, чим саме може закінчитися ядерна війна. І вони усвідомлюють, що в цій ядерній війні, застосуванні ядерної зброї, у них навряд чи є якийсь шанс вижити. В росіян цього усвідомлення немає. На сьогоднішній день треба сказати, що ми зіткнулися з тією ситуацією, коли колективна свідомість росіян не годна зрозуміти, що використання ядерної зброї в першу чергу ударить по ним самим. Що вони і їх діти впадуть в першу чергу. У них уявлення, що вони будуть танцювати на кістках загиблих європейців і руїнах європейських міст. А насправді цього майбутнього прекрасного в очах росіян у них не буде. От у них усвідомлення цього немає. Так, вони здатні ділитися якимись, знаєте, як ото в тваринному світі, там, де самці, яким здається, що вони найсильніші в світі, горлають один поперед одного і б'ють себе в груди. В даному разі так, їм це вдається для своїх середовищ. Чи здатна зміцнити така позиція? Чи здатна зміцнити така, точніше, от, співпраця між Північною Кореєю і Росією, росіян чи північнокорейців? Ну, думаю, північнокорейців вона, можливо, зміцнить тими технологіями, які росіяни їм додадуть. В тому числі там освоєння космосу. Туди ще, можливо, північні корейці не піднялися, але дуже б зацікавлені були піднятися, бо це ще більш звеличує їх лідера і режим Чучхе, і, зрештою, Північну Корею, що їм дуже хочеться. Для росіян додати до 1,7% світового ВВП, яким володіє Росія, додати ще 0,2% світового ВВП, який забезпечує 25-мільйонний корейський народ, ну, так, це, звичайно, величезний стрибок економічний. Порівняно з 60%, які на сьогоднішній день сконцентрувалися в цивілізованому світі, який більшою чи меншою мірою підтримує Україну, зрозуміло, що це суттєвої погоди не зробить, суттєвого ривка не зробить. Але Росії це потрібно ще й для того, щоб показати, що немає ізоляції дипломатичної і зовнішньополітичної. Через те вона йде на будь-яке приниження. Вона ж приїхала вклонитися. Як буде це показано в північнокорейських газетах? Путін приїхав вклонитися до нашого Кім Чен Ина, до нашої звізди Сонця Великого. І, відповідно, ось бачите, і ми, можливо, підемо до них на зустріч, можливо, ми їм ще щось дамо, бо вони приїхали просити, щоб ми їм щось дали. І це велика сатисфакція корейців, які тривалий період просили щось у Росії без особливого морального задоволення від того, що хтось до них приїжджав просити. Те саме стосується і В'єтнаму, до речі. Це наступна зупинка після Північної Кореї. Путін і... буде так. Наступна зупинка, тому що В'єтнам так держава, яка розвивається зараз, вони знайшли можливість бути в гармонії з іншим світом, торгувати, отримувати економічні. Але разом з тим для Росії вкрай важливо в В'єтнамі, щоб сказати ніякої землі. Ми можемо і можемо. Ми монструвати те, що ми їздимо по світу і шукаємо слів. Не думаю, що В'єтгоден буде піти на економічне губство і глибше, ніж звичайні вітальні речі.
піде на співпрацю, хоча стара заіржавіла радянська техніка. Ну так, ми поступово, пане Іван, поступово втрачаємо зв'язок із вами, він псується. Але я думаю, що ми почули головне і точку зору також зафіксували. Ми почули найголовнішу думку, і ще, що важливо сказати, що Росія і Північна Корея, вони підписали всеосяжний договір про дружбу, він зветься. Є таке корейське прислів'я, що дружба – це коли одна душа на двох. Ну, відповідно, ми є душа? І там, і там. Цікаво. Риторичне питання. Дякуємо вам. Це був Іван Варченко, експерт з питань безпеки. Тепер долучимо до ефіру ще одного учасника. З нами Юрій Олійник, кандидат політичних наук та керівник дослідницьких програм Недержавного центру «Українські студії стратегічних досліджень». Вітаю вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Слава. Росія та КНДР підписали договір. Він передбачає надання взаємної допомоги у разі агресії проти одного із учасників цього договору. Що означає цей документ для України і для всього світу? Я думаю, що тут швидше корейський інтерес, тому що насправді Корея більш відчуває себе все-таки під певною загрозою. Бо її оці всі ядерні програми – це швидше щит, а не якийсь інструмент нападу. Хоча вона часто вдається до провокацій, але ці провокації вони можуть викликати не дуже сильну навіть військову реакцію з боку Південної Кореї і союзників США та Японії. І, очевидно, там цього побоюються, хочуть залякати своїх сусідів ще й можливою участю Росії. Тому що по факту, якщо говорити про підтримку Кореєю Росії, в якому це вигляді можна, я б мені слабко являється, тому що, по-перше, такі угоди взагалі-то вони не передбачають заднього числа, дії заднім числом. Тому що ж це може про майбутній напад, а зараз нібито на Росію і нападають, на її території, але вона це не зовсім визнає і говорить не про війну, а про СВО. І сама розпочала її в 22-му році. Тому тут і досить важко навіть юридично вимагати від преси якоїсь участі. Якщо б вона і буде, це, я думаю, буде якась, по-перше, при можливості таємно, чи не дуже публічно, і, по-друге, більшою мірою якісь обмежені контингенти, якісь там швидше цивільного забезпечення в тилу. Ну, як і для того, щоб швидше цей інтерес кимчинина може бути, щоб якісь там провести навчання і подивитися, як ведеться сучасна війна. Ну, як західні, в принципі, наші союзники в часі української армії, як воювати, тому що в сучасній війні, в принципі, такого рівня великого позиційного, водночас за застосуванням дронів, і інших факторів багатьох сучасних технологій, в принципі, і російська, і українська армія об'єктивно зараз найбільший досвід має. Тобто я переоцінювати всі поставки, які вже раніше були за півроку, минулого року, боєприпасів, але їх теж в самої Кореї не так багато лишилося, я думаю, що це будуть великі якісь обсяги. Тобто це швидше великою мірою символічна заява. Пане Юрію, ми дуже дякуємо вам, що ви знайшли час і змогли долучитися до нашого ефіру. З нами був Юрій Олійник, кандидат політичних наук та керівник дослідницьких програм Недержавного центру «Українські студії стратегічних досліджень». Пане Олексію, в російському сегменті інтернету, зазирнув туди почитати, що ж вони пишуть, їхні агентства, їхні оглядачі, їхні так звані військові блогери, от вони пишуть про те, що будуть у Північній Кореї обговорюватися питання військової розвідки, навчання і спільних операцій, а ряд депутатів Державної Думи, які дотичні до оборони, як там їх називають, генерал-депутати, заявили про те, що може йтися про найманців, от така тавтологія, із Північної Кореї. Що ви думаєте про такі розмови? Що це є? Інсинуаціями, здогадками, чи це справді вони мають підґрунтя? Ну, є розмова про те, що хочуть використовувати корейців саме на російсько-українській війні. В якості кого? Ну, навряд чи це будуть солдати, які мають вести бойові дії безпосередньо на нулі. Може, десь служба забезпечення. Такі розмови йдуться, тому цілком можливо, хоча, ну, я не можу зрозуміти, ну, про яку кількість може йти військовослужбовців Північної Кореї, які можуть долучитися.
Якщо це йде розмова про там навіть тисячі людей, ну це не про що. Бо росіяни мобілізують щодня, ну давайте, мінімум тисячу додатково до того, це ті, які підписують контракт, додатково до тої мобілізації, яку вони проводять, і до тих срочників, яких вони теж, начебто, ну це не перевірена інформація, долучають до певних бойових дій, принаймні, що не менше на Харківщині. Тому, ну, можливо, ну, хоча я думаю, що це таке. Це для того, щоб налякати всіх, що от нас підтримують і готові воювати за Росію. Ну, а з точки зору розвідки, ну, мені дуже, оце мені зовсім не зрозуміло, про яку саме розвідку мається на увазі. Бо якщо це агентурна розвідка, то, ну, я думаю, що важко не побачити саме корейця десь. Якщо це технологічна розвідка, електронна, та космічна, то... Ну, тут теж, мабуть, складно з технологіями українців, ну, тому що вони ж намагаються свій оцей супутник створити. Ну, знаєте, після того, слушайте, після бойових голубів, після єлі снігирі, ну, це ще виглядає, бачите, це навіть можна обговорювати. Це не просто повернути, ну, ми обговорили тільки що, да, можливо, якісь розвідка, там, Штірліці, можливо, якісь там щось ще можуть зробити, якісь там будуть на кухні десь там рис поміж... варити там кашу, може. Але це одна із стратегій закидати український інфопростір от усіляким лахміттям. І ми маємо це лахміття розбирати. Слухайте, вони ростуть. Вони теж вчаться під час війни. Вже ті самі, як то, що у нас було? Біолабораторії. Там, бойові комарі, голубі. Які жалять тільки рускоязичних. Ну, ви знаєте, це ж... Це не те, що вони... Це ж діагноз. Це треба... Це не сперечати, це лікувати треба. Якщо людина на повному серйозі каже, що ми вирощуємо бойових комарів, які кусають, жалять рускоязичних людей, це діагноз. Це треба ізолювати таку людину. Ізолювати і... Ну, от є ще одна історія, наприклад, про Кримський міст, коли йдеться, от зараз якраз про нього активно говорять, що вони виховали бойових дельфінів. Ну, про існування бойових дельфінів я чув, а про дельфіни, які збивають українські безпілотники і там чатують біля моста, ну, це ж теж правильно? Ні, це було, і вони використовуються, і про це була інформація така напівзакрита, що... Дельфін певне дресирування, і він просто має підійти до певного очі. Там не просто він не плаває, не шукає, не розмірковує, куди він має туди приплисти і там покласти міну якраз до корабля. Отак, так ці дельфіни. Це було таке, і фільми навіть про це знімалися. Цілком можливо, що, ну, для того використовувати дельфінів, для цього треба було почати, щоб це стало можливим, десь років 10 тому. Це певна технологія, це треба було проробляти. А просто взяти, щоб навчили дельфіна... вони якісь... Ну... Ой, непереможні вони в цьому, в своїй дурісті. Тепер в них дельфіни. Комарів нема, все, не прокатило, тепер в них свої дельфіни. Ну, що там, кити будуть сині збивати хвостами наші літаки. Ну, Я пропоную зараз повернутися в трошки більш конструктивне русло. У нас не так багато часу залишається, і хотілося б згадати іще В'єтнам, адже Путін відвідає так само і В'єтнам, не тільки Північну Корею. Ця країна, вона проігнорувала саміт миру, у них доволі теплі стосунки із Росією. Що очільник Кремля може отримати у В'єтнамі, і чи є у нього там якісь інтереси стосовно військово-промислового комплексу? Чесно, щось я дуже, ну, дуже великий сумнів насчет якихось технологічних можливостей В'єтнаму, а от ми ж бачимо, створюється така вісь зла, чи що, як його назвати, це Іран, це йде Північна Корея, це йде В'єтнам, Китай, так чи інакше. Ну, до речі, я б не сказала, що В'єтнам часто зустрічається в контексті як вісь зла, от про В'єтнам майже не йдеться. Намагаються, я ж не кажу, що намагаються побудувати азійську таку, азійську альтернативу цивілізованому європейському, американському світу. Мені так здається. Ну, світ став двополярним, це, ну, була зустріч президентів, керівників, скажімо так, Сполучених Штатів і Китаю, вони домовились, що змагання буде суто економічне, і те, що світ двополярний, це було визнано. І бачите, на одну полюс підтягуються от азійські країни і Російська там Федерація.
допомагають цьому процесу. Ну, не інше, весь наш цивілізований світ. Ну, сподіваємось, що це не закінчиться глобальною війною, а все ж таки розум візьме гору над амбіціями, тим більше таких, як Кім Чен Ын, чи Сі Цзіньпін, чи Путін. Ну, хоча... Я хочу ще наостанок повернутися до арсеналів, з котрих ми починали нашу розмову. Оцінка української розвідки, от ви, як кажете, там 900 тисяч або мільйон, це багато чи мало для ведення бойових дій? Багато. І як воно впливає на ці бойові дії? Багато. Ми ж мільйон шукаємо по всьому світу. Тут, знаєте, це так просто, давайте, та кількість снарядів, яку можуть передавати Російська Північна Корея, і ті снаряди, які може виготовляти Російська Федерація, вони зараз можуть вийти на рівень 3 мільйонів снарядів на рік. Це дасть нам можливості робити щонайменше, враховуючи ті запаси, які в них ще залишились, щонайменше 10 тисяч пострілів на добу, середньо по фронту. Ми пам'ятаємо, що на початок війни в них було десь 15-20 мільйонів снарядів. Ну, велика різниця в 5 мільйонів, але, точніше, важко було підрахувати, але підрахували, скільки вони по нам вже випустили снарядів. От за ці 2 роки вони випустили приблизно 13 мільйонів снарядів. Велика кількість. Тому можна порахувати, скільки їм треба, щоб таку інтенсивність робити артилерійських пострілів. Ну, було по 50, по 60, рекордне, там 80 тисяч за добу було пострілів по нашим позиціям. Зараз, ну, такої кількості в них немає, але Північна Корея, російське виробництво, ті склади, які залишились, можуть їм забезпечити, ну, щонайменше 10 тисяч, а реально це може бути 20-30 тисяч пострілів в середньому по лінії фронту на добу. Це не означає, що це може на якомусь там окремому напрямку, це може доходити до 50-60 тисяч пострілів за добу, ну, за рахунок того, що в інших буде певна там, ну, обмежена кількість пострілів. Тому ця ситуація небезпечна, і що важливо, наші партнери, ну, вони розуміють небезпеку, і я впевнений, що кількість снарядів, які нам будуть постачати, збільшиться за рахунок того, що все ж таки почнуть виробляти і в Сполучених Штатах, і в Європі. Не виробляють не тому, що не хотіли, а тому, що ніхто не очікував і був не готовий до війни такої інтенсивності, яка зараз є. Вважали, що технологічна перевага дасть просто перевагу на війні. Ну, кращі літаки, краще, точніше, ракети, але от інтенсивність, така кількість, вони були не готові, і зараз, я впевнений, там, ну, це ми ж розуміємо, що снаряди, наприклад, в Сполучених Штатах і в Європі виробляють приватні компанії, і з ними треба укласти угоду, ну, зробити замовлення. І тут є багато нюансів. Ну, це довго і окрема розмова, тим більше ви сказали, що так, час судячи з повідомлень американської преси, того ж Bloomberg, ділового і New York Times, що вони це нарощують, а європейська преса пише, що Європейський Союз навіть зрівняється із рівнем виробництва Росії у цих, ну, самих. Казав експерт, що 1,7 буде 1,9% ВВП світу і 60%, ну, не порівняні цифри. Але ж ще раз, ну, давайте до того, ну, слова. Для того, щоб почати це виробництво, треба укласти контракт з фирмою-виробником мінімум на 5 років, бо тільки на 5-му році вони можуть повернути ті гроші, які вони вкладають. А якщо були не впевнені наші партнери, що така кількість снарядів буде потрібна, а запускати виробництво бізнесмени не будуть на рік, на два, бо це просто спрацювати в збиток. Їм краще просто відкупитися і казати, ми цього робити. Тут от це є нюанси. Ну, зараз розуміння того, що наступна продовження цієї війни чи наступна війна буде не тільки технологічна, а буде дуже інтенсивна, що не менше артилерійським пострілом, тому впевнений, що виробництво розпочнеться. А те, що Європа і Сполучені Штати можуть виробляти більше, ніж Росія і Північна Корея, ну, це вочевидь. Пане Олексію, ми дуже дякуємо вам за цю змістовну розмову. Ми дуже вдячні вам за ваші роз'яснення, за те, що багато моментів ви прояснили, підкреслили. Це був Олексій Гетьман, військовий оглядач і учасник російсько-української війни, а також майор запасу. Дякуємо вам. А далі ми поговоримо про тему мобілізації, яка залишається, до неї традиційно прикута увага, особливо в період змін, коли є багато нюансів юридичної процедури та документообігу. Тому давай трішечки детальніше поговоримо далі про нові нюанси, котрі стали відомими. Військово зобов'язані українці повинні уточнити свої персональні дані у термін до 16 липня. Водночас багато хто плутає два поняття – уточнення та оновлення даних.
Згідно із законом, зараз до 16 липня українці мають саме уточнити дані. Мова про прізвище, ім'я та по батькові, місце проживання, номер телефону тощо. А коли йдеться про оновлення даних, то мається на увазі, якщо людина змінила місце роботи або одружилася, або в неї народилася дитина, то людина має оновити ці дані протягом 7 днів. Дані можна уточнити та оновити через застосунок «Резерв плюс» в центрах надання адміністративних послуг і безпосередньо в ТЦК. Електронний військово-обліковий документ уже доступний у застосунку для військовозобов'язаних «Резерв плюс». Він має таку ж юридичну силу, як і паперовий. Працівники ТЦК та поліції зможуть перевірити документ за QR-кодом. Тож тепер військовозобов'язані можуть не носити з собою паперовий військовий квиток. Нагадаємо, додаток «Резерв плюс» призначений для оновлення військово-облікових даних. Застосунком скористалися уже понад 1,5 мільйона громадян. «Резерв плюс» доступний і для тих, хто нині мешкає за кордоном. До нашого ефіру приєднується Дар'я Тарасенко, адвокатка. І з нею поговоримо детальніше про уточнення і оновлення. Пані Дар'ї, вітаємо вас в нашому ефірі. Вітаю. Пропоную, щоб ви розказали, в чому принципова різниця уточнення і оновлення, і чому так плутаються із цими поняттями, що треба зробити ось протягом місяця найближчого. Так, дякую. Ви насправді абсолютно вірно сказали, що є плутанина в термінології, і насправді донедавна ми під уточненням даним якраз і мали на увазі повідомлення про зміни якоїсь інформації. Такий обов'язок існував давно. Він передбачений правилами військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів, в якому, зокрема, зазначено, що кожний військовозобов'язаний чи призовник протягом 7 днів з моменту, коли змінились якісь його персональні дані, зобов'язаний повідомити про це ТЦК та СП, де він перебуває на обліку. І законом визначений перелік, а про які саме персональні дані йде мова, і в цьому переліку більше, ніж 30 пунктів. На сьогодні ж ми говоримо про необхідність уточнення тільки 3 даних. Це номер телефону, адреса фактичного проживання та електронна пошта за наявності. І обов'язок це зробити передбачений законом, який набрав чинності 18 травня, і який надає 60 днів з моменту набрання чинності цим законом для того, щоб кожен призовник, військовозобов'язаний чи резервіст обрав для себе зручний день протягом цих 60 днів та зручний для них спосіб, і, власне, повідомив ТЦК та СП ці 3 пункти. Номер телефону, адреса фактичного проживання та електронну пошту. Повідомлення будь-яких інших даних саме в цьому контексті про це мови не йдеться. Наприклад, люди говорять, що для уточнення даних необхідно повторно пройти військово-лікарську комісію. Наприклад, ні, це не так. Повторюсь, уточнення даних – це тільки ці 3 пункти. А ТЦК та СП, коли опрацюють цю інформацію і побачать, що, наприклад, у певного військовозобов'язаного є потреба пройти військово-лікарську комісію, тому що він давно не проходив або тому що він обмежено придатний, а цей статус скасований, тоді ТЦК та СП вже матиме можливість конкретного військовозобов'язаного викликати і направити на військово-лікарську комісію, якщо є така потреба. Пані Дар'ї, я одразу уточнення. Яким чином зможуть викликати саме на проходження військово-лікарської комісії? Які зараз механізми передбачені українським законодавством? І чи можна це зробити дистанційно? Тобто людина може отримати не електронну повістку, але запрошення пройти ВЛК? На сьогодні повістка може бути тільки в паперовій формі або вручення безпосередньо військовозобов'язаному чи призовникові, або виклик через роботодавця, наприклад. Але коли пройде ці 60 днів, виділених державою для уточнення даних, запроваджується можливість направлення повістки поштою. Куди буде направлятись повістка? Якщо військовозобов'язаний уточнив свої дані і повідомив адресу фактичного проживання, то повістка буде направлятись на цю адресу. Якщо не повідомив, повістка буде направлятись на адресу його зареєстрованого місця проживання. І в правилах передбачено, що навіть якщо повістка направлена на цю адресу і військовозобов'язаний відмовився її отримувати або фактично не проживає за цією адресою, повістка повертається і з юридичної точки зору вона вважається врученою. Саме для цього і запровадили цей механізм уточнення даних, для того, щоб була інформація про те, а куди саме направляти повістку. І тому кожен військовозобов'язаний має розуміти, що уточнюючи свої дані, він має розуміти, що саме на ту адресу, яку він вказав, він має відстежувати кореспонденцію, бо на неї може надійти повістка.
Зараз про резерв плюс багато говориться. Цей додаток для смартфона став вкрай популярним для України в Україні. Чи упорядкував резерв плюс от справи з мобілізацією в Україні, з уточненням даних? Чи потрібно ще допрацьовувати, щоб варто би внести у цей додаток? На сьогодні функціонал, який працює і який доступний, це, по-перше, ото уточнення даних, про які ми поговорили, тобто повідомити номер телефону, адресу електронної пошти і адресу проживання. І з вчорашнього дня з'явився QR-код, який дозволяє користуватись електронним військово-обліковим документом, який за юридичною силою такий самий, як і паперовий військово-обліковий документ. Це те, що працює на сьогодні, інших можливостей немає, але ми очікуємо, що, по-перше, буде можливість через цей додаток продовжити раніше надану відстрочку від призову, якщо сплив строк надання такої відстрочки. А також дуже хотілося б, щоб була можливість саме через цей додаток уточнити свої інші дані, так, оскільки є обов'язок повідомити про отримання освіти, народження дітей тощо, щоб не було потреби особисто з'являтися ЦК та СП, а була можливість ці процеси цифровізувати і саме через додаток ці дані уточнювати. Можливо, це також буде розроблено. І також йде мова про те, що було б дуже зручно, якби була можливість подавати заяву для оформлення відстрочки через цей додаток. Чесно кажучи, не знаю, чи дійсно така ідея буде реалізована. З моєї точки зору, це дійсно було б дуже зручно. Пані Дарія, виходить така цікава ситуація, що українців, українських військовозобов'язаних попередили, що QR-код із резерв плюс він прирівнюється до за юридичною силою до паперового стандартного військового квитка. Тобто, за фактом, можна більше нібито і не носити з собою військовий квиток чи приписне, але як все працюватиме і якою буде юридична процедура у разі, якщо, наприклад, додаток, приміром, завис і не відкривається, розрядився телефон, а зараз постійно відбуваються відключення, і людина може просто не підзарядити телефон випадково, або у працівників ТЦК так само може не спрацювати сканер, який считає цей QR-код. Ми також від цього не застраховані. Яким чином тоді мають діяти і мають повноваження діяти працівники ТЦК? Насправді, постанова Кабміну, яка регулює оцей новий вид військово-облікового документу і новий бланк, і можливість цього документа в електронній формі, передбачено, що електронним військово-обліковим документом для зчитування можна скористатися тільки, якщо є в допустимій якості цей QR-код. І я так розумію, що можливо просто зробити скріншот і зчитувати цей код зі скріншоту, і представники ТЦК та СП та поліції зможуть і за цим скріншотом також перевіряти дійсність цього документу. І також є можливість роздрукувати і носити з собою в зручному вигляді. Головне, щоб цей QR-код можна було зчитати відповідними пристроями. Що робити, якщо безпосередньо представники ТЦК та СП або поліції матимуть технічну проблему? З моєї точки зору, це все-таки їх проблема, а не військовозобов'язаного, яку він вирішити не може. Якщо ми будемо говорити про те, що робити, якщо не спрацювала сам резерв плюс, людина не подбала про те, щоб був скріншот збережений, розраховувала, що вона в будь-який момент відкриє резерв плюс і продемонструє, і буде збій, і воно не запрацює. На цю ситуацію постанова Кабміну нічого не скаже, але за аналогією можу вам сказати, що каже судова практика, коли були спори щодо використання посвідчення водія в дії, і також були ситуації, коли людина не мала з собою посвідчення, розраховувала, що вона пред'явить в дії, але був збій, і вона не змогла цим робити. Коли ці спори доходили до суду, і людина пред'являла доказ того, що дійсно був збій в дії, суди казали, що немає вини цієї особи в тому, що вона не змогла пред'явити посвідчення. Тому я думаю, що така сама практика буде і щодо пред'явлення електронного військово-облікового документу. А який доказ потрібно пред'явити? Що потрібно? Зробити запис екрану, що в цей момент просто не працює додаток, чи як? Ви як адвокатка, що можете порадити? Зробити скріншот, а в подальшому, якщо дійсно спір дійде до суду, то направити запит держателю реєстру для того, щоб він підтвердив, що в такий день, в такий та момент дійсно був збій. Ну, це ми розповіли теоретично, як все має працювати. От, наприклад, на нашому телеканалі, коли зникає світло, не працює мобільний зв'язок. Ну, одного оператора не працює. І таке відбувається у багатьох районах і Києва, і України.
практична порада ваша, можливо, варто і додатком користуватися, і паперові документи носити? Чи все-таки через суд добиватися і віддати перевагу електронному виду? Моя практична порада – мати або скріншот, або дійсно, як я казала, роздрукований цей скріншот, який носити в свій паспорт, вкласти і мати його з собою. Чи можуть взагалі працівники ТЦК зараз за законом при перевірці документів все ж таки вимагати пред'явити фізичний військовий квиток і казати, наприклад, що резерв плюс не підходить? І що робити, якщо таке раптом відбувається? Я наполягаю на тому, що не мають права вимагати саме паперовий примірник, оскільки в постанові Кабміну чітко визначено, що електронний військово-обліковий документ має абсолютно ту ж юридичну силу, як і паперовий примірник. Тому кожен військовозобов'язаний сам собі вирішує, а чим він хоче користуватись – паперовим примірником або пред'являти електронний військово-обліковий документ. Як ви вважаєте, як повпливають ці всі новинки на процес мобілізації в Україні, упорядкування даних, на контакти українських громадян із центрами комплектування, із органами влади? Я оцінюю позитивну динаміку, тому що ми побачили, яка велика кількість людей уточнила свої дані, і здебільшого побоювання є не від того, щоб повідомити ТЦК та СП якусь свою інформацію. Люди у нас, в принципі, на превеликий жаль, бояться візиту до ТЦК та СП, і оці ресурси якраз і дозволяють виконати свої обов'язки, але при цьому уникнути візиту безпосередньо до ТЦК та СП, і при цьому вони розвантажують територіальний центр комплектування до соціальної підтримки, і з'являється можливість більшу кількість людей інформацію про них опрацювати. Якщо запрацює той функціонал, про який ми поговорили, я буду дуже позитивно сприймати ці зміни. Із конфіденційністю даних ще теж були побоювання про те, що електронні джерела, можуть бути всілякі хакерські атаки, щось кудись втекти може злитися. Як бути із надійністю і довірою до таких електронних речей? На жаль, я не маю відповіді на це питання. Я також розділяю це побоювання. Ми, мабуть, бачили інтерв'ю, які давали представники Міністерства оборони. Вони також не можуть чітко відповісти на питання, а хто, власне, є розробником і яким чином забезпечена конфіденційність цієї інформації. Тому побоювання дійсно є. Тим не менш, з моєї точки зору, сам факт встановлення, це не встановлення військовозобов'язаним цього додатку, не вплине на наявність цієї інформації. Ця інформація вже є в реєстрі, і питання тільки до того, у кого буде доступ до цього реєстру. Пані Дар'я, станом на сьогодні, наскільки я пам'ятаю, що військовозобов'язаний, якщо вчасно не уточнить свої дані, до 16 липня, так? Правильно, до 16-го, не до 18-го. Саме так. До 16-го, тому що багато хто, є ще нюанс у цьому, плутає, що нібито 2 місяці, так, і рахує з 18-го. От зараз потрібно... В законі написано 60 днів. От зараз потрібно зафіксувати цей момент, що 60 днів спливають 16 липня. Якщо цього не зробити, передбачена відповідальність. Яка саме? Нагадайте, будь ласка. Так, теоретично за неуточнення своїх даних можлива адміністративна відповідальність у вигляді штрафу в розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень. Тим не менш, зміни до законодавства також містять і нові примітки до Кодексу України про адмінсудочинство, про адмінправопорушення, яке передбачає, що не завжди є можливість притягнення до відповідальності саме за цією статтею і є виключенням. Тому я передбачаю, що саме за неуточнення даних карати не будуть, а цей інструмент застосовує для того, щоб розуміти, а куди відправляти, власне, повістки в паперовій формі курпоштою. Так, вичерпна ваша відповідь. Дякуємо вам, пані Дар'я. З нами була Дар'я Тарасенко, адвокатка. Дякуємо вам за участь в нашому ефірі. Так, і давай зараз, пам'ятаєш, ми починали з тобою з теми саміту миру, вже багато всього обговорили, але знаєш, в момент, коли обговорювали саме саміт, мені здається, от недостатньо зачепили тему справедливості, справедливого миру. А саме справедливий мир. Справедливість – це є один із пунктів плану миру президента Зеленського. Так, встановлення справедливості. І, на мою думку, справедливість – це коли Росія, от вона не просто забереться з нашої території, а ще й заплатить за все те, що вона зруйнувала, за всі зруйновані життя українців і за все те горе і руйнування, які вона принесла на українську землю. Давай тоді про ці компенсації та відшкодування будемо говорити далі.
В контексті війни Росії проти України справедливість вимірюється не тільки емоційно, вона повинна вимірюватися ще й грошовим виміром. Коли ми до цього дійдемо, як довго і що потрібно зробити українцям, щоб отримати компенсації за заподіяну шкоду Росією? Про це поговоримо далі. Поговоримо адже із Дариною. З квітня цього року в Україні вже почав працювати реєстр збитків, які були завдані російською агресією. І на сайті цього реєстру вже незабаром зможуть подати заявку звичайні українські бізнесмени, юридичні особи та усі, чию нерухомість та майно знищили російські обстріли. Поки що реєстр відкритий для однієї тільки категорії – це фізичні особи, чиє житло пошкоджене або знищене, та загалом планується аж 40 категорій. Будуть компенсації тим, хто зазнав тілесних ушкоджень, катувань, сексуального насилля, примусового та вимушеного переміщення. Реєстр не лише допоможе українцям отримати відшкодування за ті лиха, які завдала Росія, а реєстр стане однією з основ для міжнародного механізму репарацій, які має сплатити країна-агресорка. У студії поговоримо про це детальніше. До нас приєднується Дарина Кравчук, адвокатка. Пані Дарино, вітаємо вас у нашій студії. Вітаю. Я пропоную окреслити проблему із потреб потерпілих українців, оскільки вони є і матеріальними, і як компенсація моральної травми, моральних збитків. От які потреби є українців, у чому компенсація? Ви знаєте, я хочу описати потреби українців, тому що вони є насправді дуже-дуже різноманітними. І питання відшкодування шкоди, відшкодування завданих збитків, воно виникло не тільки в квітні цього року, наприклад, коли запустився реєстр збитків, а уся правова спільнота, адвокати, зокрема, ми займалися цим питанням ще набагато-набагато раніше. Я розкажу спочатку цієї історії і підведу до того, чому зараз цей реєстр збитків такий важливий насправді, і чому ми повинні приділяти йому належну правову увагу в тому числі. З травня 2022 року, наприклад, наша адвокатська спільнота, ми об'єдналися в групу адвокатів і подавали заяви до Європейського суду з прав людини проти Російської Федерації від постраждалих від війни, від оцих агресивних збройних дій українців, від імені українців проти Російської Федерації. Це було можливо до вересня 2022 року, відповідно, поки Росію не виключили з Ради Європи. Виключили їх в березні, проте була ще певна процедура, і ми могли подавати ще певний час ці заяви до Європейського суду з прав людини. Які були потреби уже на тому етапі? Це ще після деокупації Київської області, Чернігівської, Сумської і так далі. Потреби були дуже-дуже різноманітні. Ви знаєте, ми стикалися як із знищеним житлом, з пошкодженим житлом. Ми стикалися зі знищеним або пошкодженим бізнесом, коли зазнавали шкоди, наприклад, там якісь заводи всім відомі, да, або об'єкти іншого такого підприємницького характеру, які, відповідно, належали певним юридичним особам. Але крім цього, ми стикалися також з фактами завданої моральної шкоди. У мене були надзвичайно різні кейси, коли, наприклад, жінкам доводилося народжувати десь в бомбосховищах, в підвальних приміщеннях, без належної медичної допомоги. У мене були кейси, коли також лежачі люди, які потребували постійної медичної допомоги, ліків, не могли це отримати, і внаслідок, відповідно, зазнавали страждань і так само фізичного або іншого певного болю. Усі ці потреби, які зараз ви правильно сказали, що вимірюються в категоріях близько 40 категорій, це і є потребами українців для відшкодування шкоди, тобто в різних сферах. Але я хочу сказати далі, що коли ми зверталися до Європейського суду з прав людини, у нас вже багато відкритих проваджень насправді на сьогодні, потім ми почали звертатися до національних українських судів, так само проти Російської Федерації. Нам це стало можливе після постанови, відомої такої постанови касаційного цивільного суду у складі Верховного суду, яка зазначила, що імунітет, судовий імунітет держави ми не застосовуємо до Росії, тому що вона чинить геноцид проти українців. Це відкрило двері і дало можливість усім українцям йти в наші національні суди з позовами проти Російської Федерації. Але на кожному цьому кроці мені оці постраждалі особи задавали питання, а що далі? Ми отримаємо рішення Європейського суду, ми отримуємо рішення Національного суду. А що далі з цим робити? І ось тут ми підходимо до ролі і до завдання, до функцій міжнародного компенсаційного механізму.
Тобто той компенсаційний механізм, який за ініціативи, скажімо так, України із підтримкою ряду європейських держав і так само інших держав, які є партнерами, відповідно, він наразі перебуває на етапі створення, і ми віримо в те, що от сьогодні усі ці зусилля і усі ці постраждалі особи врешті-решт матимуть можливість долучитися до цього компенсаційного механізму і уже дійсно отримати відшкодування. А що зараз із тими справами, які раніше перебували в Європейському суді з прав людини ще до виходу Росії? Що, їх передали кудись в іншу інстанцію? Чи вони продовжують знаходитись там, але докази тепер передаються в реєстр збитків? Як це працює? Справи продовжують залишатися в Європейському суді з прав людини, просто уже не приймаються нові справи проти Російської Федерації, які з моменту, коли Росія була виключена з Ради Європи і коли вони перестали бути учасником конвенції, яка надає нам можливість відповідно звертатися до ЄСПЛ. Тобто справи перебувають там, вони будуть знаходитися там до моменту винесення рішення, але я хочу зауважити, що Європейський суд з прав людини, він працює, він завантажений, по-перше, і він працює досить таки, ну, скажімо так, уважно, поетапно, і ця процедура займає багато часу. Це тривала процедура. Це тривала процедура. До рішення ЄСПЛ може пройти від моменту звернення 7-10 років. Угу. Тобто на сьогодні ми бачимо, що ті справи, які ми подавали в 22-му році, вже є відкриті провадження, далі будуть уже процедурні етапні слухання і так далі. А потім уже ми сподіваємося, що ми зможемо надавати ці рішення Європейського суду з прав людини і рішення національних судів, можемо уже долучати ось в цей реєстр збитків, і це буде як одним... У нас недавно був круглий стіл з Міністерством юстиції. Представник Міністерства юстиції сказав, що це буде одним із доказів того, що шкода дійсно була завдана. Тобто оці рішення, наприклад, національних судів, або так само рішення Європейського суду з прав людини. А що ви пропонуєте українцям? От у нас десятки мільйонів людей, які постраждали від російської агресії, буквально втратили житло, майно та життя нормально втратили. Що потрібно робити? Яким чином зафіксувати цю шкоду? До кого звернутися? І потім поговоримо про наповнення цього фонду. Звідки ж цей фонд має брати гроші для того, щоб виплачувати українців? Але от попередні етапи. Є через дію, але через дію можна оцінити збитки житлу, арешті. Ви знаєте, я як адвокат часто стикаюсь насправді з такими питаннями, і я пропоную, рекомендую той механізм, який я на сьогодні вважаю насправді найбільш дієвим. Це міжнародний компенсаційний механізм і, відповідно, реєстр збитків. Якщо дозволите, я скажу в загальному, щоб порозуміли наші слухачі, взагалі, що таке міжнародний компенсаційний механізм, тому що про це дуже багато говорять, а насправді це такий цікавий, великий насправді механізм, який складається з трьох основних елементів. Перший елемент – це реєстр збитків, який почав уже роботу в Україні в квітні, про який ми поговоримо стосовно рекомендацій, як подавати туди заяви, які докази і так далі. Тобто реєстр збитків уже функціонує. Другий крок – тільки частині категорій. На сьогодні тільки по одній категорії взагалі. Зруйноване або пошкоджене житло. Пошкоджене або знищене житло. Абсолютно правильно. Всі інші категорії, ми задавали це питання відповідно на наших правничих дискусіях, обіцяють нам, що докладуть усіх зусиль і до кінця року будуть відкриті усі категорії. Тобто це йдеться і про те, що юридичні особи зможуть подавати туди відповідно заяви, і держава, сама держава може подавати туди заяви про нанесену шкоду. І відповідно фізичні особи не тільки про факт знищеного або пошкодженого житла, але також, наприклад, про моральну шкоду, про яку ми говорили, також про шкоду здоров'ю, також про внутрішнє переміщення. Це теж порушення права, тому що особа примусовому порядку змушена була поїхати і звинити все своє життя. Тобто ряд оцих категорій, він досить таки широкий. Другий елемент, окрім реєстру збитків, це, відповідно, міжнародна комісія, яка ще перебуває на етапі формування. І насправді це, мені здається, що такий один... Всі елементи важливі, але цей етап такий є одним із найважливіших, тому що він буде рушійною силою. Має бути комісія, яка розгляне ось ці заяви, які ми вносимо в реєстр збитків, і винесе рішення. Підлягає відповідно компенсації, в якому розмірі підлягає чи не підлягає. І третій елемент – це міжнародний фонд.
теж важливий елемент, правильно, звідки будуть виплачуватися ці гроші. І це питання на сьогодні теж поки що відкрите, тобто воно перебуває тільки на етапі формування. А які є варіанти наповнення цього фонду? Я так розумію, що перш за все будуть спиратися на конфіскацію заморожених активів та прибутків від них. Абсолютно правильно, тому що ми всі розуміємо, що очікувати якогось добровільного наповнення від Російської Федерації цих фондів, ну це марна справа, правильно? Тобто ми сьогодні можемо говорити про те, що от усі ці заморожені активи, які заморожені по всьому світу і називаються різні дуже суми, кругом приблизно 300 мільярдів доларів загальна, так, загальна сума, йдеться про те, що ці активи будуть передаватися. Ми бачимо, що зараз зрушилося з місця трошки доходи від цих активів, які вже передаються і власне, є, ми бачимо в рішеннях останніх важливих конференцій і самітів і так далі. І надалі ми будемо сподіватися, що міжнародна спільнота прийме рішення стосовно того, щоб передати усі ці заморожені активи в цей фонд. Проте, знову ж таки, це питання, які потребують часу. І ви знаєте, я хочу сказати як правник, що, звичайно, як українка, як патріотка, мені дуже хочеться, щоб вони понесли відповідальність якомога швидше. І щоб вони сплатили за кожне зруйноване життя або пошкоджене майно, за все. Але як правник, я розумію, що в цих питаннях потрібно бути максимально точними. Не потрібно спішити і робити кожен крок дуже-дуже зважено. Тому що навіть коли ми говоримо про замороження або конфіскацію активів, ми не повинні забувати про такий момент, як непорушність права власності. І тут, щоб заморозити активи, це ще одна історія, а щоб конфіскувати їх, це потрібно робити максимально з дотриманням міжнародних норм і норм міжнародного права, для того, щоб не порушити оце право власності, але при цьому конфіскувати і щоб вони понесли ці збитки. Розумієте? Тобто питання, вони досить такі тонкі насправді, потребують багато часу і тому... От про час хочу підкреслити. Так. Знаєте, в чому важливість? От ви зазначили декілька хвилин тому, що справи в Європейському суді з прав людини можуть розглядати 7 і 10 років. Потрібно дуже уважно поставитися до конфіскації російських активів і зробити це максимально відповідно до права і відповідно до закону, але жити треба зараз. Правильно. От в чому річ? Як зробити так, щоб люди, щоб українці отримали компенсації зараз? От коли почалося російське вторгнення в Україну в 2014 році, як я розмірковував про те, щоб цей обов'язок, але тоді було менше постраждалих, ніж зараз, взяла на себе українська держава, і вона вже в процесі там п'ятирічками, десятирічками витребувала це від росіян. От як зробити так, щоб жити зараз було, і люди здобули компенсацію, там, яким зараз по 30 років не в передпенсійний вік, а молодими людьми? Ви знаєте, я хочу почати відповідь на ваше питання з історії практичної. У мене була така історія, коли ми зверталися до Європейського суду з прав людини, травень або червень 22-го року. Прийшла до мене мешканка, заявниця Київської області, в якої був пошкоджений будинок. Ми з нею розмовляли, і вона каже, ви знаєте, це якась така неймовірна історія, тому що буквально декілька там років тому її мама отримала компенсації від Німеччини, які належали її бабусі, яка перебувала в таборах. Мене від цієї історії просто пройняло неймовірно, тому що оця циклічність, вона насправді лякає. Але я про те, який це пройшов час, і що її мама отримала ті кошти, які належали її бабусі. Тобто, я знову ж таки, мені б дуже хотілося дати максимально позитивне. Хочеться прискорення, щоб таких історій не відбувалося, бо вони з одного боку і надихають, що... Все ж таки, отримали. Але пройшло вже значно великий відрізок часу, і насправді хотілося б, щоб агресор міг заплатити уже зараз за всі ті лиха, які, на жаль... Ну, от принцип такий, що жити потрібно зараз, житло треба мати зараз, а не в майбутньому. Абсолютно правильно. Ви знаєте, так. Я хочу сказати, що давати якісь такі, знаєте, марні надії, що це буде за рік, за два, за три... Ну, чесно, з правової точки зору я не бачу це ймовірним. Але я бачу це ймовірним, що це може бути протягом 10 років, наприклад. Це може бути, тому що створиться цей компенсаційний механізм. Тут навіть важливо підкреслити, що механізм компенсації існує не тільки у світі репарацій, які виплачуються після перемоги України,
А є, в принципі, зараз уже є певні прогреси із замороженими активами, точніше, навіть з прибутками від них, про які ми вже згадали. Після саміту Великої Сімки ми вже можемо розраховувати принаймні на рік на декілька мільярдів прибутків ось цих. Тобто, якийсь прогрес уже є. Так, це не ті суми, про які ми хочемо говорити. Так, це не суверенні активи поки що, тому що дуже багато запобіжників є у наших партнерів. Але це прогрес. І це не репарації, це заморожені активи, які ми можемо отримувати потроху уже зараз. Абсолютно так. І ми бачимо те, що запускається міжнародний компенсаційний механізм. Світ почав говорити про це, і Україна почала говорити про це, насправді, буквально з перших тижнів повномасштабного вторгнення. Ми бачимо, що пройшло 2 роки для того, щоб реєстр збитків запрацював. Зараз ми подивимося, наскільки швидко зможе зібратися міжнародна комісія. Розумієте, це не тільки залежить від України, чи від української влади, наприклад, чи ще від чогось. Ні, це дуже великий міжнародний механізм. І тут потрібна воля і оця рішучість усіх країн, які учасниками є цього міжнародного компенсаційного механізму. Тому, звичайно, це великий прогрес того, що це вже відбувається. І я хочу сказати на ваше питання чи на вашу ремарку про те, що жити потрібно зараз, абсолютно правильно. І я кажу до всіх своїх заявників, які звертаються до мене як до адвоката, що на сьогодні ви повинні зробити максимально все, що залежить від вас, для того, щоб ворог поніс відповідальність. Якщо у вас сьогодні є можливість уже звернутися до реєстру збитків, потрібно це робити, потрібно це фіксувати. Ми говорили дуже багато про те, коли створювалися відповідно і працюють на сьогодні в правоохоронних органах комісії. Якщо ви побачили або стали свідком, наприклад, якогось акту, там, що попала кудись ракета або влучив кудись оцей шахет, про це теж необхідно заявляти. Тобто ми сьогодні можемо зробити те, що скористатися отими наявними механізмами, які вже є наразі. І, зокрема, це йдеться про звернення до реєстру збитків. Давайте зараз трошечки розширимо нашу дискусію і долучимо до неї ще одного учасника. З нами Олексій Буряченко, кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад. Вітання вам, пане Олексій. Да, вітаю вас, вітання всіх шановних глядачів. Говоримо про справедливість, про відновлення справедливості ще до виплати Росією репарацій, на які ми розраховуємо після перемоги. Говоримо про компенсації із заморожених активів вже зараз, вже нехай не сьогодні, але завтра. І якщо з прибутками від заморожених активів є певний прогрес, то все ж таки і з тими 300 сотнями мільярдів заморожених суверенних знерухомлених активів Російської Федерації тут велике питання виникає у партнерів, і вони поки не наважуються їх конфіскувати. Чи розумієте ви, чому? І чи можемо ми розраховувати на якийсь прогрес і в цьому складному питанні, а саме на політичну волю наших партнерів? Ну, направду, для того, щоб реалізувати політичну волю, навіть якщо така воля буде, необхідно розуміти, який юридичний міжнародний механізм використовувати. Забігаючи наперед, вам скажу, такого механізму в принципі в світі ще не існує. Єдине, що ми можемо взяти як приклад, це ретроспективу конфлікту Ірак-Кувейт. От там частково і близько 20 років дійсно створювався реєстр відповідно пошкодженого та знищеного майна, і потім з продажу нафти відповідно там частина, певні відсотки, вони йшли на погашення збитків. Тобто, грубо кажучи, якщо країна сама не визнає дані збитки, тоді механізм репарації, він апріорі не включиться. І потрібно шукати альтернативні способи компенсувати дані збитки. От за останніми даними, зараз на J7 звучала сума уже тих збитків, які Російська Федерація нанесла Україні, і ця сума складає близько 500 мільярдів доларів. Більше того, я вам скажу, це далеко ще не повна сума. Повна сума, яку ще десь приблизно декілька тому місяців нарахував Світовий банк, це було близько 700 мільярдів. Ми маємо розуміти, що це не тільки знищене та пошкоджене майно, це відповідно і психологічні нанесені травми, фізичні травми,
флагми і багато-багато чого іншого. Все це буде формувати, відповідно, ті збитки, які ми будемо намагатися як отримати як відшкодування у Російської Федерації. Перші кроки, звичайно, є. Я чув в вашому ефірі, ви згадували відсотки від заморожених активів Російської Федерації в Європейському Союзі. Нагадаю, їх десь від 200 до 250 мільярдів. На території ЄС. Сума від відсотків десь корелюється від 1,5 до 4 мільярдів фрік. Якщо G7 випустить ці цінні папери на 50 мільярдів, оце останнє рішення, яке вони прийняли на засіданні Великої Сімки, до речі, при нашому президенті Володимиру Зеленському, то, ну, звичайно, ми зможемо отримати серйозний великий транш, а не розбивати відповідно по цих 3-4-5 мільярдів щороку, що для нас, звичайно, під час війни надзвичайно важливо та актуально. А от те, щоб забрати заморожені активи Російської Федерації, це взагалі проблема. Незважаючи на те, що і компенсаційний механізм вже запрацював, і є відповідні роз'яснення і домовленості з нашими міжнародними партнерами, і він уже наповнюється через дію, через ЦНАПи, через звернення до органів місцевого самоврядування та місцевих адміністрацій, через роботу відповідних комісій, алгоритм яких визначений. Все одно, по великому рахунку, для того, щоб дістати кошти з конкретної країни, як відповідний елемент відшкодування, потрібно рішення парламенту за імплементацію на такого механізму. Поки що, на превеликий жаль, жодного такого рішення парламенту ми не отримали. Та і ще, по великому рахунку, і не фіналізували сам алгоритм. І це не тому, що там нерішучий захід, чи ми, можливо, робимо недостатньо для цього. Просто, я ще раз підкреслю, це унікальний механізм, який зараз світ буквально, на матчі розробляє. Було відповідне рішення Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, де прямо в резолютивній частині прописувалось про створення такого компенсаційного механізму. І це рішення Генасамблеї, звичайно, ляже в основу як фундамент для створення і реалізації механізмів повноцінно такого міжнародного компенсаційного механізму. Але це дійсно справа ще, я думаю, не одного року. Ну, ви тут праві, однак от відсотки із російських заморожених активів, вони йтимуть, от поки війна в самому розпалі Росії проти України, на збройну підтримку українського війська. Ці доходи зараз не можуть бути використані для того, щоб допомагати безпосередньо конкретній українській родині. А вони йдуть глобально на цю річ. Потрібно шукати з інших джерел. Які можуть бути ще інші джерела, крім от російських активів? Чи може це бути відсоток, або так само квоти якісь нафтові, або певні додаткові податки? Звідки ще можна знайти гроші, крім російських активів заморожених? Ну, для того, щоб використати міжнародну цю практику Ірак-Кувейт, потрібно, перш за все, перемогти Російську Федерацію. Тоді можна вигадувати, звідки брати гроші, яких буде не вистачати від цих заморожених активів. Да? Ну, от припустимо, заморожених активів на той момент буде, нехай 300 мільярдів, а збитків уже на 700. Тобто у нас уже 400 мільярдів не вистачає. І ми розуміємо, що війна продовжується. Тобто постійно ці збитки зростають. Так чи інакше, друзі, перед нами все одно постане питання шукати ці додаткові кошти саме, звичайно, для справедливості у Російської Федерації. А допоки, звичайно ж, ми орієнтуємося на ті, скажімо так, міжнародні інструменти, міжнародну допомогу, міжнародний креатив. Це, до речі, про 50 мільярдів від доходів від заморожених активів і випуск відповідних цінних паперів. Ну, це ж у чистому вигляді креатив від наших партнерів. Європейська допомога, це 50 мільярдів на фасиліті від Сполучених Штатів,
Штатів. Там, звичайно, в тому числі є частина на компенсацію, на, ну скажімо так, на пошкоджене майно, перш за все. Тому що якщо брати компенсацію на відшкодоване майно, то це буде мільярди гривень, яких, на превеликий жаль, дійсно в нас немає, оскільки зараз першочергові наші витрати йдуть на сектор оборони і безпеки. Ну, за оцінками попередніми, то близько 60 мільярдів гривень чи доларів, от я от відверто кажучи, не пам'ятаю, треба підняти. Це вже та сума, яка пройшла відповідні реєстри, і те, що необхідно вже буде компенсувати як пошкоджене та знищене майно. Ну, одним словом, це колосальна сума. Зараз з трьох можливих, ну скажімо, да, наповнення, з трьох джерел наповнення ми намагаємося хоча б компенсувати нанесену шкоду, да, відповідно від російської агресії. Це місцеві бюджети, відповідні програми, вони існують, ну, спочатку повномасштабної агресії, це раз. Друге, це міжнародна допомога, відповідні гранти, да, і цільова допомога. Ну і третє, відповідно, державні програми на компенсацію пошкодженого майна. Тобто логіка наступна: на те, щоб відновити пошкоджене майно, потрібно витратити менше коштів, а на знищене більше коштів. Тобто ми маємо спасти більшу кількість об'єктів за менші кошти. Пане Олексію, не відпускаємо вас. Залишайтеся, будь ласка, ще з нами. Я поки звернуся до пані Дарини. Поясніть нам, будь ласка, от пан Олексій згадав також і про низку державних програм, в тому числі там про є відновлення йдеться щодо зруйнованого або пошкодженого житла. Реєстр збитків – це така собі альтернатива. Є відновлення чи це окремий механізм, за яким можна отримати додаткові кошти, які держава не покриває? Це абсолютно точно окремий механізм, який функціонує окремо, функціонує додатково. І, відповідно, я хочу сказати, що не потрібно поки що забігати наперед, говорити про те і рахувати уже кошти в цьому міжнародному фонді. Наразі ми говоримо тільки про те, що запрацював перший етап – реєстр збитків. Створення міжнародної комісії і міжнародного фонду ще попереду. І це ще тривалий процес, як ми говорили. І вже потім ми зможемо, хоча б, коли ми побачимо документи, на основі яких буде відповідно функціонувати цей міжнародний фонд, ми зможемо проаналізувати, які джерела надходження коштів туди існують. Стосовно є відновлення, ви знаєте, так само я бачила, і коли ми працювали з постраждалими особами, як я вже розказувала, в процесі звернення до ЄСПЛ або національних судів, паралельно я завжди розповідала цим постраждалим особам, які можливості у них ще є. І ми дуже багато говорили і працювали по цій програмі «Є відновлення», і насправді багато осіб звернулося чи то з фактом пошкодженого майна, чи то з фактом знищеного майна, і відповідно отримували потім або компенсації, або житлові сертифікати на отримання нових об'єктів нерухомості. Яка взаємодія цих двох реєстрів? На сьогодні ми, як правники, можемо, оцінюючи всю оцю правову платформу, на якій існує цих два механізми на сьогодні, ми можемо говорити про те, що якщо особа отримала, наприклад, якусь компенсацію по є відновленню, але ця компенсація, наприклад, становить меншу суму, ніж завдана шкода. Тобто компенсація є тільки частковою. Вона може розраховувати на отримання іншої решти оцих збитків з міжнародного компенсаційного механізму. В свою чергу, вона повинна чесно, і я завжди говорю, коли надаю поради, як потрібно звертатися до реєстру збитків, я завжди кажу про те, що потрібно надавати абсолютно правдиву, чесну інформацію. Якщо ви можете оцінити свою завдану шкоду, так, ви повинні її оцінити і надати цю суму. Якщо ви не можете це оцінити, а ми знаємо, що багато, наприклад, об'єктів є на тимчасово окупованій території або на території, де ведуться активні бойові дії, і ми не знаємо, що з цими об'єктами, ми не розуміємо,
в якому вони стані. Ви повинні теж про це зазначити в реєстр збитків. І так само, якщо ви вже отримали якусь часткову компенсацію за програмами «Є відновлення», наприклад, ви теж повинні про це зазначити. А потім уже ці дані між собою... А розкажи, будь ласка, детальніше, як правильно українцям фіксувати матеріальні збитки і моральні? От ви зазначали, що найважливіше для громадянина зараз, як долучитися до цієї справи, правильно зафіксувати всю ту шкоду, яку завдала Росія. От як правильно зафіксувати матеріальну і моральну шкоду? Давайте розкажу про матеріальну і про моральну, тому що насправді два дуже окремих питання з дуже різними доказовою базою. По-перше, я хочу почати з самого початку, що якщо ви хочете звернутися до реєстру збитків, вам потрібно довести декілька фактів. По-перше, там є форма встановленого зразка, яку ви заповнюєте. Вона є досить простою. Тобто там не потрібно якоїсь правової адвокатської допомоги. Особа, в принципі, може сама самостійно сісти, заповнити цю форму. Якщо ви, дуже важливий технічний момент, про який чомусь мало хто говорить, що система дає таку можливість, як зберегти цю форму в чернетці до 5 днів. Тобто потрібно уважно, чітко, послідовно її заповнити. Не потрібно так що-небудь там написати і відправити, а потім виявиться, що щось неправильно. У вас є можливість зберегти чернетку, потім повернутися до роботи з цим документом. Тобто ви заповнюєте форму, де вказуєте всі дані, про які я зазначила, максимально об'єктивно, правдиво, а потім долучаєте туди додаткові файли, які якраз є оцим підтвердженням завданої шкоди. Давайте подивимося, наприклад, на про пошкодженому або знищеному майні, об'єкту нерухомості. Особа повинна додати документи, які підтверджують право власності на таке майно. Якщо таких документів немає, а повірте, це на практиці буває дуже часто, що, наприклад, майно залишилося в об'єкті, який там згорів або постраждав, і майно не і документи не збереглися, ви можете розраховувати на те, що ці відомості підтягнуться з реєстру речових прав на нерухоме майно. Якщо ж їх немає, ви можете звернутися до нотаріуса і окремо пройти оцю процедуру поновлення або встановлення оцих фактів. Тобто перше, що ви повинні підтвердити, те, що ви взагалі є власником цього пошкодженого або знищеного об'єкту нерухомості. Друге, ви повинні підтвердити факт оцього пошкодження або знищення, і тут у нас є декілька можливостей. Перший момент – це такий найпоширеніший документ, зазвичай це акт Державної служби надзвичайних ситуацій про оце пошкоджене або знищене майно. Тобто там встановлюється причина, цей акт затвердженої форми, уже зараз ДСНС його видає спокійно і так далі, якщо відповідно є можливість, якщо, звичайно, Державна служба надзвичайних ситуацій може працювати на оцій ділянці, де сталася ця історія. Наступний момент – це акти місцевого самоврядування, які теж можуть встановлювати і підтверджувати ці докази. Наступне – це можуть бути фото або відеоматеріали, якщо вони у вас є, зроблені чітко. Дуже важливий момент, нічого не користуватися фотошопом, не редагувати, не вносити ніяких змін, тому що реєстр буде перевіряти заяви також і комп'ютерними технічними, тобто технологіями. Да, зчитувати метадані, аби вони штучним інтелектом не були створені. Так, якщо вони були відредаговані, відповідно, у вас може бути відхилена ця заявка. Тобто подаєте усі докази, які у вас є. Є акти – подаєте акти. Є фотографії – подаєте фотографії. Перелік додатків не є вичерпним. Нас не обмежують документи. Ви повинні надати все, що є. По моральній шкоді все значно складніше, тому що довести страждання особи – це складна процедура, це складна історія. Як ми робили, коли зверталися до Європейського суду з прав людини? Ми подавали, наприклад, якщо у вас є звернення до лікарів, якщо у вас є якісь чеки, квитанції про те, що ви проходили якесь лікування або купували якісь необхідні ліки, якщо у вас є показання свідків, хто бачив ці обставини, наприклад, в яких ви опинилися, які зазнали, спричинили вам оцю душевну шкоду, душевні страждання, ви теж повинні це надати. Тобто кожен випадок індивідуально розглядається і індивідуально підтверджується. Надавайте повну інформацію, яка у вас є, залучайте всі можливі докази, не обмежуйтеся якимись певними заявами, але знову ж таки дотримуйтеся принципів чесності, добросовісності і, відповідно, щоб ці документи відображали дійсні обставини, які були насправді. Зараз долучимо до нашого ефіру Захара Тропіна. Це директор департаменту міжнародного співробітництва та представництва Міністерства юстиції України. Вітаємо вас в нашому ефірі.
Добрий день. Говоримо тут про справедливе покарання рублем для Росії, щоб росіяни могли заплатити за всі ті свої злочини в Україні. Для цього, як ми вже зазначали неодноразово, має запрацювати міжнародний компенсаційний механізм, над яким зараз активно працює Україна, і в тому числі Міністерство юстиції. Давайте зараз оцінимо прогрес, на якому етапі зараз знаходиться саме перебуває напрацювання цього міжнародного компенсаційного механізму, бо ми вже знаємо, що запрацював реєстр збитків. А от що стосується саме цієї комісії і наповнення фонду, тут уже мені б хотілося почути вашу думку про прогрес. Я би тут деякі моменти ще уточнив з приводу реєстру. По-перше, наразі відкрита лише одна категорія, це категорія А3.1 пошкоджена або знищена житлового нерухомого майна фізичних осіб. І вона відкрита в обмеженому вигляді, оскільки фактично можуть податись особи лише які мають бути в електронному, ну, в електронних реєстрах, про які вже ось щойно говорилось. Інших ситуацій, тобто коли реєстрів, наразі ці зміни опрацьовуються і буквально ось мають бути внесені відповідні зміни до порядку для того, щоб і особи, які, наприклад, нерухомість яких не зареєстрована в державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, або які не мають акту відповідного комісійного обстеження щодо пошкодження майна, теж могли податись до реєстру. Зараз ці ось зміни напрацьовуються і вони почнуть працювати. Також буквально ось з 10 по 14 червня відбулось засідання Ради реєстру, на якій були попередньо задані форми подання заяв по новим категоріям. Вони ще, я чому я говорю попередньо затверджені, тому що вони ще мають бути затверджені конференції учасників реєстру. Відповідно, після цього вони вже будуть остаточно затверджені і відкриється можливість подання заяв по новим категоріям. Зокрема, мова йде про шкоду, спричинену і пов'язану зі смертю або зникненням близьких людей, вимушеним внутрішнім переміщенням, також там пошкодження інфраструктури і так далі. Це якщо говорити про реєстр і поточний стан ситуації. Нагадаю, що реєстр – це лише одна частина з трьохелементної структури міжнародного компенсаційного механізму. Тобто це реєстр, компенсаційна комісія і компенсаційний фонд. Реєстр вже функціонує, і ось зараз він розширює категорії заяв, за якими може приймати відповідні документи. Також щодо компенсаційної комісії – наразі документ щодо створення цієї комісії перебуває на стадії обговорення. Тобто зараз відбувається переговорний процес з нашими партнерами стосовно самого цього документу, формату, також інших питань стосовно діяльності компенсаційної. Пане Захаре, дозвольте зараз мені маленьке уточнення. Ви кажете, відбувається в процесі обговорення. А на яких майданчиках обговорюється? Наразі це під егідою Ради Європи. Так. Тобто це не означає, скажімо так, принаймні, якщо ми так візьмемо парасольку, то це під егідою Ради Європи, оскільки тут логічний процес, реєстр працює під егідою Ради Європи, скажімо так, і був заснований відповідно до часткової угоди з Радою Європи. Відповідно, він і всі майбутні напрацювання, не майбутні, а теперішні напрацювання, вони теж відбуваються в контексті цієї організації. Так, добре, тут зрозуміло. А компенсаційний фонд тоді? Так, це ось третій якраз елемент, який має бути створеним, але він, цей елемент якраз дуже сильно залежить від рішення партнерів і взагалі рішення щодо наповнення компенсаційного фонду. Тобто, чим і у який спосіб буде наповнюватись компенсаційний фонд. Наразі ви чули про рішення, яке було прийнято щодо... До кінця ще не зрозуміло,
формату передачі прибутків або інших юридичних дій щодо прибутків від заморожених російських активів. Але принаймні щодо конфіскації самих заморожених російських активів рішення ще не прийнято. Але вони зрозуміли, що вони і мають стати основою наповнення цього фонду. Пане Захаре, лишайтеся поки в нашому ефірі, а ми повернемося до Олексія Буряченка. Пане Олексію, от ми зараз говоримо про кошти, котрі Росія має заплатити, і відшкодувати і моральні збитки для українців. Як зробити так? Вона ж, мабуть, і не погодиться це добровільно. Як зробити так, щоб вона не уникла цієї відповідальності? Ну так, в принципі, про це цей унікальний механізм от створення і напрацювання його дієвості. І унікальність цього механізму і полягає в тому, щоб як мінімум створити отой компенсаційний фонд і через політичну волю країн наповнити його з заморожених активів. Ну це, звичайно, перший крок у тому випадку, якщо Російська Федерація не погодиться там на добровільні репарації. А скоріш за все, на це вона не погодиться. Тобто, після того, як буде створена дійсна комісія, буде напрацьований відповідно оцей алгоритм наповнення цього міжнародного фонду. На нього, як на ялинку, будуть прийматися відповідні конкретні рішення кожної конкретної країни, в яких є ці заморожені активи Російської Федерації. І якщо ці політичні рішення будуть прийматись, то кошти будуть переходити в цей компенсаційний фонд, а далі все піде по зворотній процедурі. Відповідно створена комісія буде розподіляти ці кошти на тим юридичним і фізичним особам, які постраждали від російської агресії, перевіряючи ті дані, які вони надали відповідно у реєстр. Ще раз підкреслю, що як на мене, то набагато ефективніше подавати ці дані через ЦНАПи, через роботу відповідних комісій в органах місцевих адміністраціях та в органах місцевого самоврядування. Тому що в них долучаються відповідні експерти, які потім несуть відповідальність, в тому числі за відповідну попередню оцінку тих чи інших активів. Якщо людина просто прикріпить фотографії в дію, то їй потрібно буде скоріш за все це підтверджувати ще якимись експертизами, чи додатковими верифікаціями, що відповідно процес тільки затягне. Знову ж таки, повернусь до міжнародної практики, якщо аналізувати практики компенсаційних механізмів, напрацьованих після війни між Іраком та Кувейтом, то десь приблизно 40% того, що внесли добровільно юридичні особи в такі відповідні реєстри, міжнародної комісією було відхилено як недостовірне. Тому так дуже важливо, щоб ще на стадії наповнення цього реєстру вся інформація була достовірною та відповідала дійсності. Але тоді було легше. То було відповідне рішення Радбезу ООН. В нашому випадку ми такого рішення апріорі не можемо мати, оскільки там мало того, що знаходиться Російська Федерація, так там знаходиться ще й Китай. В тому то і складність напрацювання цього механізму. Ну і в цьому випадку, котрий ви розповідаєте, весь час зайняв 31 рік тривали ці виплати. Так. Ми сподіваємося, що в українському, ми віримо, знаємо, і будемо докладати всіх зусиль, щоб в українському випадку це було якомога швидше, бо жити треба зараз. Я вам дякую, Олексію, за... Буквально ще одна ремарка, якщо можна. Так, наразі, як показує юридична практика, не дуже ефективно йти в ЄСПЛ. Тому що Російська Федерація зараз просто не виконує відповідні ці рішення. А краще йти, дійсно, по тому пропозиціям, які держава дає по наповненню відповідного реєстра і, скажімо, підкріплення максимально тої шкоди, яку нанесла Російська Федерація. Дякую вам за участь у нашому ефірі. З нами був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, а також керівник Міжнародної асоціації малих громад.
Пані Дарино, Олексій Бориченко був дещо там скептично налаштований з приводу того, чи варто подаватися через Дію чи через ЦНАПи, наприклад. Роз'ясніть, будь ласка, цей так, момент. Так, я б хотіла прокоментувати, тому що на сьогодні у нас немає можливості подавати до реєстру збитків через ЦНАПи. Насправді, ми можемо податися тільки в електронному форматі, або через застосунок Дія, або через портал, відповідно, Дія. І я б хотіла ще сказати, що ну, це не зовсім такий, знаєте, правників кажуть, диспозитивний процес, що ти додаєш все, що хочеш. По тій категорії, яка сьогодні відкрита, є уже чітка форма, про яку ми говорили, яку людина заповнює і тоді додає докази, які у неї наявні. Або акт пошкодження ДСНС, або акт місцевого самоврядування, або фото, там якісь матеріали, якщо це є можливим. І стосовно ЄСПЛ, я б теж хотіла сказати, що на сьогодні, ми просто вели про це мову багато сьогодні, на сьогодні, звичайно, цей варіант уже закритий, тому що Росія припинила бути членом Ради Європи, її виключили звідти, відповідно, і на сьогодні у нас таких можливостей немає. Але я дуже, насправді, пишаюся тими справами, які ми встигли запустити проти Росії. Зокрема, я подала більше як 40 заяв із постраждалими особами, переважно з Київської області, і я знаю, що все ж таки цей варіант буде... Я впевнена в тому, що ми отримаємо справедливі рішення Європейського суду з прав людини. І, звичайно, я впевнена в тому, що ми їх зможемо виконати рано чи пізно, звичайно, без поки що прогнозів у часі. Пане Захарот, ви як представник Міністерства юстиції, ми говорили із пані Дариною, які практичні рекомендації зараз українцям? От що робити, щоб якомога більш повно описати ті збитки і надати там світовій спільноті ті збитки, які завдала Росія, і матеріальні, і моральні? Тут хотів би просто деякі ремарки з приводу того, що було сказано, висловити. По-перше, розумінькувань, ось зазначала вже комісія Ірак-Кувейт. Так ось, просто щоб що називається, щоб ви розуміли. З усіх заяв, які подані були до комісії Ірак-Кувейт, компенсаційної комісії, було задоволено лише половина заяв фактично. А щодо сум вимог, то було задоволено 35%, якщо в грошовому еквіваленті. Про що це свідчить? Про те, що якщо люди будуть подавати документи до компенсаційної до реєстру, до компенсаційного механізму внаслідок агресії Російської Федерації, дуже уважно треба ставитись до документів, які будуть подаватись, і, зокрема, щодо підтвердження власності на відповідне майно або підтвердження відповідної шкоди, яка буде по іншим категоріям, а також того, що завдано внаслідок саме агресії Російської Федерації. Так, ми зрозуміли, що найголовніше у цій справі, аби довести і правдивість, і справді завдання шкоди, якомога ретельніше і правдиво збирати документи і фіксувати той злочин, котрий вчинила Росія. Я вам дякую за участь у нашому ефірі. З нами був Захар Тропін, директор департаменту міжнародного співробітництва та представництва Міністерства юстиції України. Пані Дарино, також є майно, житло, квартири, будинки на тимчасово окупованій території, які залишаються у наших українців. Ми не розуміємо, що відбувається з цим майном. Ми не знаємо, яка там ситуація, і, відповідно, не можемо навіть зафіксувати певні збитки. А ще дуже часто загарбники оголошують таке майно на тот безгосподарним і можуть його конфіскувати, потім перепродати. Чи можуть у таких випадках українці готувати позови? В такому випадку я розумію, що це до національних судів зараз українських, так? Як діяти людям в такій ситуації? І чи можемо ми якимось чином діяти і через реєстр збитків, якщо житло, ну, фактично, є не зруйнованим, не пошкодженим, можливо, але втраченим? Насправді функція реєстру збитків полягає в тому, що розширена уже. Зараз ми тільки стартуємо з обмежених певних таких можливостей. Якщо він запрацює або коли він запрацює наповну, ми говоримо про те, що можуть подаватися заяви в всіх
кордонах українських, визнаних міжнародною спільнотою, тобто на етап 91-го року. Так? Тобто це йдеться і про Донецьку, Луганську область, це йдеться про Крим теж. І ми можемо подавати туди всі-всі заяви. Єдиний момент, такий уточнення, яке існує стосовно реєстру збитків, це те, що ми можемо подавати заяви тільки після тих фактів, які відбулися після, відповідно, 24 лютого 2022 року. Тобто все те, що відбувалося з 2014 року, поки поза реєстром збитків. Поза реєстром збитків. Це такі основні правила. Це те перше, що реєстр збитків включає і буде розглядати після повномасштабного вторгнення. Другий важливий момент – от повністю в кордонах України, суверенної України, визнаних і, власне, всією міжнародною спільнотою. Це такі основні можливості. Якщо говорити про національні суди, ви знаєте, звертаються люди теж і стосовно інших об'єктів, звертаються, і ми беремо участь в цих процесах, але знову ж таки, що потім ці рішення, якщо їх добровільно не виконає Росія, а на це сподіватися поки що марно, ці рішення все одно будуть долучатися як додаткові докази до реєстру збитків. Тому все одно ми впираємося в реєстр збитків і можемо сьогодні говорити про ці обставини. Я хочу звернутися до тих постраждалих осіб, які, наприклад, не знають, що з їх майном. Вони не знають, чи воно пошкоджене, чи воно знищене, чи воно, можливо, вціліле, які є, наприклад, внутрішньо переміщеними особами. Все одно вивчіть оці можливості по реєстру збитків, максимально звертайтеся туди, описуйте правдиву інформацію. Мені дуже-дуже хочеться, щоб кожен українець, який зазнав моральної або матеріальної шкоди, знав про свої права і міг звернутися, скористатися цим міжнародним компенсаційним механізмом, щоб Росія все-таки понесла відповідальність і заплатила за кожне зруйноване життя, зруйноване житло або завдану моральну шкоду так само. От ми зараз описали надзвичайно величезний пласт роботи. І який штат взагалі людей потрібен для того, щоб це все опрацювати? Скільки, як проадмініструвати от таку кількість справ? Оскільки чим довше триває російська агресія, тим більше є постраждалих від цієї агресії. І штат повинен бути надзвичайно великий. Я розумію, Кувейт, ну, Кувейт за розмірами в 10 разів менший за Україну в той час був. Або, можливо, навіть і в 15, навіть порівняно з тим Іраком. Ви знаєте, коли ми говоримо, знову ж таки, повертаємося до найбільш дієвого механізму на сьогодні, так, міжнародного компенсаційного механізму, ми повинні розуміти, що йдеться не тільки про штат українських, наприклад, правників, або не про штат там основних міністерств, Міністерства юстиції України і так далі. Це міжнародний компенсаційний механізм. І навіть якщо ми говоримо про реєстр збитків, ми розуміємо, що він розміщений в Гаазі на сьогодні. Основний офіс, і в тому числі от адміністрування, здійснюється саме в Гаазі. Тобто мені складно сказати, оскільки я не є частиною цього міжнародного, ну, процесу, скажімо так, адміністративного. Ви допомагаєте наповнити цей реєстр, я допомагаю, але ви не допомагаєте його, але мені складно сказати про адміністрування цим процесом. Проте я хочу сказати, що навіть коли ми говоримо про створення міжнародної комісії як наступний етап, ми розуміємо, що будуть залучені делегації комісії, кандидати, скажімо так, в цій комісії з усіх країн, які долучилися до цього міжнародного компенсаційного механізму. Тому я впевнена, що сила міжнародної спільноти, вона все одно більша і вона все одно вагоміша, ніж, відповідно, сила нашого ворога. Ну так, от я відкрив статистичні дані за цією справою, яку ми розглядаємо, на який приклад ми беремо, оскільки це діяло, про агресію Ірака проти Кувейта. От населення Кувейта на 22-й рік 4 мільйони людей, це в 10 разів менше, ніж в Україні, що масштаб біди, ну, просто катастрофічний. Але це був якраз той випадок, коли Ірак розрахувався з Кувейтом і сплачував ще довгий час, розраховувався за рахунок, вибачте за тавтологію, отриманих прибутків від продажу своїх корисних копалин. Чи можемо ми схожий чи аналогічний механізм застосувати до Російської Федерації вже під час стягнення репарацій, враховуючи, що Росія – це, ну, ресурсна країна, і чи можемо ми розраховувати тоді іще і на такий варіант?
Я вважаю, що ми не тільки можемо на це розраховувати, я вважаю, що ми вже починаємо це робити, тому що якщо ми дивимося на події навіть останніх 2 років, давайте проаналізуємо, 2 роки тому тільки після повномасштабного вторгнення мало хто взагалі увірив в те, що можуть бути там заморожені, наприклад, активи або передаватися доходи з цих заморожених активів. За 2 роки ми пройшли великий пласт роботи і відповідно всією міжнародною спільнотою. Я вважаю, що нам потрібно поетапно дійти до цього етапу наповнення фонду. І я думаю, що ми побачимо, це моя така, знаєте, правова інтуїція. Мені здається, що саме цей фонд буде наповнений якраз от від цих заморожених активів, якраз від оцих доходів, які приносять ці заморожені активи. І ми зможемо далі компенсувати шкоду, завдану саме таким чином. Пані Дарино, вболіваємо за вашу правову інтуїцію. Сподіваємось на те, що якомога швидше Україні вдасться отримати справедливі компенсації кожному українцю, який постраждав від російської агресії, із 2014 року вдасться отримати виплати, вдасться повернутися до своїх домівок, які зараз знаходяться в окупації, і що Україна процвітатиме в майбутньому, незважаючи на все. Якомога швидше, бо життя плинне. Компенсацію треба зараз. Карати винну потрібно теж зараз. Ну, сподіваємося, це вийде. Дякуємо вам, пані Дарино, за участь в нашому ефірі. І з нами була Дарина Кравчук, адвокатка. А далі ми поговоримо про європейську енергетику, про те, як Європа намагається позбутися залежності від російського газу, але цього травня щось пішло не так. Від 2 залежностей вона намагалася позбутися, і від російського газу, і від американського газу. І в цій історії вийшло от що. Угу. Росія уперше за понад 2 роки обігнала США за поставками газу до Європи. Про це пише Financial Times. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, країни Євросоюзу почали різко відмовлятися від російського палива, замінюючи його поставками зі США. Сполучені Штати стали найбільшим постачальником газу до Європи вже у вересні 2022 року. Однак у травні цього року обсяги російських поставок до Європи склали 15% від загального обсягу, а американських – 14%. На це вплинули короткострокові фактори, зокрема перебої на великому американському експортному об'єкті, тоді як Росія відправила більшу частину газу через Туреччину перед плановим технічним обслуговуванням у червні. Цю непросту тему будемо розвивати із Олександром Сіренком, аналітиком консалтингової компанії «Нафторинок». Вітаємо вас в нашому ефірі. Добрий день. Отже, у травні Росія обігнала Сполучені Штати за обсягами поставленого газу до Європи. Чому так сталося? Декілька причин ми вже озвучили, давайте їх трішки деталізуємо. І чи є це явище, ну скажімо так, ситуативним, так, випадковим, чи радше тенденцією, яка може зберігатися? Ну, тут виходить, що в нас декілька озвучених вами факторів, вони зараз дійсно присутні в цій події. Перше, ситуативно. Дійсно, Штати так вийшло в травні, зменшили постачання до Європи через, ну, скажімо, технічну проблему. Було перезавантаження одного з найбільших експортних терміналів Сполучених Штатах, і на цей період припались технічні роботи, і танкерів на ринку з ресурсом Сполучених Штатів стало менше. Європа з 22-го року більше споживає якраз ресурс Сполучених Штатів, і в травні ми його побачили в Європі менше. Друге питання, чому Європа не відмовляється від постачань російського природного газу морським шляхом? Ми добре знаємо, що потроху відмовляється Європа від постачання природного газу трубопроводами, і лишились тільки по суті 2 напрямки: це через територію України і через Туреччину. А морським шляхом LNG постачається до Європи, як і раніше. І навіть якщо прослідкувати за динамікою, були такі піки рекордні. До прикладу, в листопаді минулого року був рекордний експорт LNG до Європи. І
це питання треба більше піднімати, а не те, що зараз там ситуативно обігнала Росія, країна-терорист обігнала Сполучені Штати за обсягами поставок. Це питання, звичайно, треба більш широкою аудиторією обговорювати, наскільки захищена Європа, диверсифікована в постачаннях природного газу. Є країни, багато країн уже в світі, які експортують природний газ в різні куточки світу. Тому вибір є великий. Тут питання щодо цін. Зараз з травня по серпень такий період, коли ціна в європейській частині має бути менше через те, що природний газ не так активно споживається, навпаки, його закуповують за низькими цінами для того, щоб підготуватись до більш холодної погоди, коли його споживання зростає. І зараз, очевидно, ціна грає ключову роль для європейців, тому вони, не дивлячись на багато санкційні шляхи щодо країни-терориста, вони продовжують споживати, купувати в них в Росії природний газ. Олександре, а розкажіть, будь ласка, детальніше про ці 15% частки. Чи багато Росія заробляє, або чи багато Європейський Союз платить Росії за газ, який йде в їхню скарбницю державну? І хто ці основні країни, котрі сплачують її? Ну, країни-споживачі, вони безпосередньо розташовані на півночі Європи. Туди частіше заходить LNG-танкери з Росії. Географічно просто вигідно постачати коротким шляхом. Там побудовані за останні, ну, певно, що 10 років багато сучасних LNG-перевалок. І продовжують будуватись в Європі. Нагадаю, Україна так і не спромоглася побудувати. Він би нам згодився як на імпорт. І я дуже сподіваюся, що після нашої перемоги в нас буде і експорт газу. Крім того, які ж це країни? Ну, це країни, які розташовані на півночі. Це Німеччина, Польща, Франція. Щодо питань, чи велика це частка і наскільки багато вони заробляють, тут питання в тому, що вони продовжують, як би для нас не прикро було, заробляти на цьому постачанні. І Росія торгує по всьому світу, це тільки в Європі більш-менш почали працювати санкції, вони не стосуються поки що поставок LNG танкерами. Це стосується більше на ринку пального. Відмовились від постачань бензинів, дизельного пального. З грудня 23-го року скраплений газ з таким відтермінуванням на рік, у кого є річні договірні контракти. Я вважаю, що питання, чому Європа так чинить, не дивлячись на агресію, очевидно, яку вони бачать, на країну, яка розташована в Європі, і нібито нас запрошують до Євросоюзу, сам країни Євросоюзу продовжують фінансові комерційні відносини з країною-терористом. Тут певно, що не вистачає аналітики, наскільки, як поміряти ці кошти в перекладі на військові якісь речі. Наприклад, скільки можна ракет закупити за один LNG-танкер. Ми колись рахували, скільки можна за нафтовий танкер закупити там, чи шахедів, чи якогось іншого озброєння. І було, ну, багатьом було соромно за те, що вони співпрацюють з росіянами. Я сподіваюся дуже, що наступні пакети санкційні будуть враховувати більш жорстокий підхід.
У мене є одна пропозиція, я хотів би її озвучити. Це заборона, в принципі, заходу будь-якому комерційному транспорту в порти Росії. Це вирішить багато питань для всіх країн. Росія просто буде обмежена в своєму експортному потенціалі. Його вже видно, не на повну міць видно по нафті, по пальному, там по деяких ще товарах. Але поки що ми бачимо, що навіть по природному газу це сильна позиція Росії. Вона може напряму торгувати з країнами, нашими партнерами в цій війні, нашими союзниками. А давайте уточнимо таку річ, яку ми говоримо про газ. Ви зазначаєте, що російський газ, більшість цього російського газу, потрапляє до європейських країн саме танкерами, зріджений газ. Правильно так? І Росія, крім того, відправляє ще і нафту танкерами. Тільки цей флот у неї тіньовий, на нього стоїть стеля цінова, вище за цією стелею не можна продавати, а на газ таких обмежень немає. Так, все правильно. Це, я ж кажу, тут питання, яким чином побудується наступний пакет санкцій, які пріоритети розставлять наші союзники та партнери в Євросоюзі. Все можна зробити. Від більш кардинальних мір, які я озвучив щодо заборони заходу вантажного транспорту, комерційного транспорту в порти Росії, і обмеження по цінам можна зробити. Але обмеження по цінам не завжди працює. Як показує практика, ми аналізуємо цінові індикативи, в тому числі на нафту в Європі, і ми бачимо, що там котирується російська нафта. Це значить, вона туди продовжує постачатись. Нагадаю, 11-й пакет санкцій обмежував постачання морської нафти і дав виключення по деяких трубопроводах, в тому числі, які проходять територію України, там до Угорщини та Словаччини. І до Польщі нафта трубопроводна з Росії продовжує постачатись. Ці обмеження були введені, і ми по цінах бачимо, що вони не так яскраво працюють, як би нам того хотілося. Нам чим ближче до нуля, тим було б краще. Але нещодавно навіть наші колеги, журналісти одного аналітичного видання, які досліджує рух танкерів саме в Чорноморському регіоні. Пане Олександре, насправді це вже окрема тема для розмови. Зараз, на жаль, ми обмежені у часі, але ми дуже вам дякуємо за те, що ви пояснили деякі складні процеси. Це був Олександр Сіренко, аналітик консалтингової компанії «Нафторинок». Дякуємо вам. А таким був наш інформаційно-аналітичний вечір. Дякуємо вам.